прийди, Святий Дух, утішитель сердечний храм мій освяти. Завсіди будь ти мій учитель, відкрий твої слова святі. Навчай мене пізнать Творця, їм научи любить Отця. Даруй мені дух розуміння, сумнів ніколи не впадай, щоб всі божественні веління я міг завсіди виповняй. Любою душу знов зігрій, любов до святості дає. Навчай мене пізнать Творця, їм научи любить Отця. Я прошу уваги, читаю Боже Слово. Євангеліє Іоанна з 14 розділу, 16 і нижче віршики. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його, бо він перебуває з вами і буде у вас. Не залишу вас сиротами. Прийду до вас. Ще читаю одне місце. Це третя книга царств з 19 розділу. А сам відійшов пустиню на день дороги і, прийшовши, сів під можжевеловим кущем і просив смерті собі, і сказав: «Досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не краще від батьків моїх». І ліг і заснув під можжевеловим кущем, і ось ангел торкнувся його і сказав йому: «Встань, їж». І поглянув Ілія, і ось біля голови його печена, ліпьошка і кувшин води, і він поїв і напився, і знову заснув. І повернувся ангел Господін другий раз, і торкнувся його, і сказав: «Встань, їж, бо далека дорога перед тобою». І встав він, поїв, напився, і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 днів і 40 ночей до гори Божої Хорива. І війшов він там печеру, і ночував в ній. І ось було до нього слово Господнє. І сказав йому Господь: «Чому ти тут, Ілія?» Він сказав: «Возревнував я про Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлеві залишили заповіт твій, зруйнували твої жертовники, і пророків твоїх повбивали мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб забрати її». Брати і сестри, я прочитав ось останнє місце Святого Писання. До Ілії, чоловіка Божого, був голос: «Ілія, чому ти тут? Сестро, брате, чому сьогодні ти тут? Тож голос Божий звучить до тебе.
Ілія відповідав: «Возревнував я про Господа Бога Саваофа, бо він бачив, як народ відступив, як народ повернувся спиною до Бога, він не міг на те дивитися. Він пішов в пустиню. І навіть дивлячись на те, він не хотів так жити. Казав: Господи, забери мене, я нічим не краще від батьків моїх. Я не хочу цього бачити, він не хотів так погодитися, краще померти. Як свого часу один молодий юнак сказав, якого добре ви знаєте, як звали Йосип, краще померти, ніж зрішити. Він не хотів іти на компроміс з дияволом. Він хотів жити тільки по слову Господа, дивився жертовники зруйновані. Скільки сьогодні є багато диявол руйнує жертовників тих сердечних. Скільки сьогодні він по церквах руйнує. Але написано в Слові Божому, Господь дав такий заповіт: вогонь на жертвеннику хай не гасне. Обов'язок кожного священника було, щоб той вогонь не погас. Щоб він горів, дотримувати, чекали, глядіти той вогонь. Сестри, брати, як сьогодні потрібно глядіти, щоб вогонь на жертвеннику не погас. В Слові Божому є написано, що двоє проспали і принесли чужий вогонь. Сьогодні багато є чужих вогнів, горить, але я не хотів би, щоб він горів. Брати і сестри, я хотів би, щоб сьогодні той Божий вогонь горів над кожному жертвеннику. Алілуя нашому Богові! Коли первосвященник входив в святе святих, він тремтів, він знав, якщо він вийде, якийсь є порок, якийсь гріх, то Бог міг поразити. Народ стояв за завісою, тільки туди, за завісою святе святих, раз в рік, і то не без крови входив первосвященник. На подолі його одягу були дзвіночки і яблучко. Коли він заходив, то чули, як він йшов там, він ходив, виконував службу, то всі чули, дзвоники дзвенять. Сестри, брати, як важливо, щоб цього останнього часу сьогодні дзвоники священників дзвеніли. Щоб було чути ти в святе святих, що сьогодні ти перед лицем Господнім. Щоб уста твої не зачинялися, як сьогодні багато людей, жертвенники зруйновані, немає молитви. І якщо в християнина нема молитви, значить все. Він мертвий, брали за віровку. Кажуть богослови, що він біля ноги мав священник, коли заходив віровку. І як чули, не дзвенять дзвоники, витягували, він мертвий. Брати, сестри, я не хотів би, щоб сьогодні ми були мертвими перед Господом. Ми прийшли прославити його вічне живе ім'я. Алілуя! Цей день П'ятидесятниці в останній час, коли Господь сьогодні виливає свою благодать. Коли сьогодні масово Бог хрестить Духом Святим, тих людей, які ніколи не знали Господа, він виливає свою благодать. Алілуя нашому Богові! Христос сказав: не покину вас сиротами. Він сьогодні є тут з нами. Алілуя йому! Він прийшов, бо він сказав: де двоє чи троє, зібрані в ім'я моє, то я є посередині. Він сьогодні є тут, присутній Духом Святим. І я хотів би, щоб сьогодні в тремтінні було перед святим його лицем. Щоб він виливав свою благодать, говорив до кожного серця. Давайте станемо ми всього сьогодні всі на сторожу. Послухаємо, що скаже Господь. А що він скаже? Мир для тебе. Може, ти є поранений, може, ти знеміг, може, ти в тяжких обставинах. Він сьогодні хоче сказати для твоєї душі мир. Алілуя. Не покину сиротами. Для вас буде краще, як я піду, я пошлю Духа Утішителя. Я часто пригадую, колись до нас одна старенька бабуся приїжджала, і вона розказувала, як в її житті було, як вона покаялася. Я скорочую то дуже довго розказувати. І каже, диявол так восстав проти неї, що вона вирвалася з його царства. Ви знаєте, кожен чоловік, який тільки навертається до Бога, то написано, навіть сам Христос сказав, вороги чоловіку хто? Домашні, чуєте, перші піднялися на неї. І навіть рідні дядьки так налаштували маму, що вона сказала, я не хочу її такої дочки бачити, що вона стала віруючою. І навіть, каже, мама не давала їсти. І я бувало десь піду, то Бог, каже, серця розполагав. Якісь жінки прийде, хтось яблуко, хтось кусочок хліба. Але я, каже, крепко любила Господа. Я сказала, я помру, я від нього не піду нікуди. Як ми співаємо пісню, куди піду, куди від тебе, Христос, Христос, куди? І ти, брати, сестри, куди ми підемо від Господа, нікуди? І каже, ось, дядьки, каже, із мамою погодилися, а це було воєнні часи,
що послала мама на базар продати там дещо, якісь курячі яйця, сир на базар, а там той час німці ловили молодих хлопців, дівчат і вирішили, заберуть і таким чином позбавляться. Я, каже, того не знала. Я взяла того кошика йти на базар, але мати вийшла і все-таки материнське серце кольнуло. Може, в останній раз бачить доньку, і вона сказала, доню, чекай, я тобі хліба дам на дорогу. Але я сказала, каже, мамо, як не давали, не потрібно, я й так піду. І каже, я пішла, але там потрібно йти через міст, я навіть туди ходив, був там. І каже, з-під того мосту виходять троє, дві жінки, якийсь старший такий чоловік, і питають, як тебе звати? Я сказала, слухай, нас послав Господь, бо сказав, що ти будеш йти. І каже, я не знала, який план склали дядьки з моєю матір'ю, я нічого не знала. Я вірила, що мама мене так само любить, як і колись. І кажуть, ходи помолимся. І каже, коли стали на коліна, через одну сестер Господь Духом Святим каже, ось твоя мама з твоїми дядьками вирішили, щоб тебе забрали туди, до Німеччини, туди, у ті лагера, туди на роботу. Але каже, слухай, сьогодні тебе не візьмуть. На другий раз я твоє там життя збережу, а сьогодні йди, я збережу тебе. І кажуть, слухай, нам Бог сказав, що ти йдеш голодна, щоб ми взяли їсти. І коли я це почула, я почала гірко плакати, Бог навіть бачить, що я голодна. І каже, вони дали мені, я наїлася, і далі йшла, і каже, іду їм хліб, і каже, так, жую. І тут їдуть ті, що ловили, німці, і як побачила, я, каже, не знаю, чому щось стала їм хліб, і сміюсь до них. Хтось з них сказав, ну щось, вона нездорова. І ніхто нічого не зачепив, я пішла назад, повернулася. І каже, Господь, беріг мене, і навіть, каже, коли я була там, відправили вже потім другий раз, Господь сказав, будеш ти там, і я, каже, була там. І в недільний день виганяють до роботи, а ми, каже, в неділю ніколи нічого не робили, день для Господа, для Його слави, і каже, я не вмію, не знаю, що казати, німецька мова, я ні одного слова не розуміла. А той каже, німець з автоматом мені дає мітлу і дає лопату, і кричить, показує, що робити, а я стою, плачу. Я боюсь Господа, я лучше помру, а не буду цього робити. Я не буду грішити, я стою, молюся, і Дух Святий наповнив, і вона стала говорити німецькою мовою до нього. Я, каже, не розуміла, що я говорила до нього. Він весь зблід, потім витягнув папір і став писати. Писав, писав, дає мені в руки той папір і показує, йди туди, до вищих. Я, каже, несу той папір, не знаю, чи на життя, чи на смерть. Коли я прийшла, там був перекладач, і він читає. Той написав наглядач, вона дитина Божа. Вона в неділю повинна молитись Богові, а не працювати. Я не буду її заставляти, бо я не хочу, щоб Бог мене судив, щоб зі мною таке і таке сталося. Коли те прочитали, каже, перекладач перевів, показали мені двері, йди молись. І я щонеділі йшла молилась, а там як працюєш, то дають карточку на їжу. Ні, значить не дають, але я цілий день молилась, після приносять мені карточку і їсти. Брати, сестри, Дух Святий сьогодні теж заступається. Ми давайте йому дамо волю сьогодні, Духові Святому, хай він вчить, хай він сьогодні говорить до кожного серця, хай вилється благодать, він сьогодні продовжує хрестити сьогодні, хай вилється, алілуя, на кожне тіло сьогодні вилється Божа благодать, піднявшись, молимося, брати, сестри. Ібо так говорить Господь, насліддя моє, амінь. Я сьогодні зібрав тебе на це місце для того, щоб відкрити волю свою, амінь.
для того, щоби благословити тебе, ібо я відкрив джерело своє на цьому місці, амінь, Ава Отче. І так, Раміне Голаумен Тайнис, амінь, підійди сьогодні ближче до мене, амінь, ібо я Господь Бог твій, не чекай закінчення зібрання цього, амінь, но йди до мене, і я благословлю тебе, бо я не прийшов як грізний суддя на це місце, але я прийшов як твій Спаситель, амінь, і я прийшов як твій лікар, амінь, і я прийшов той, який хочу визволити душу твою, амінь, і дати милість для тебе, амінь, і так, амінь, не стій, амінь, но схилися низько переді мною, амінь, і мої потоки, амінь, вони оконуть тебе, амінь, вони пройдуть, амінь, Ава Отче, і ти станеш чистіше від снігу, амінь, і я оздоровлю тебе, і я помилую, і я розв'яжу твої вузли, амінь, і я зніму твоє, амінь, твій тягар, амінь, і я дам свободу для душі твоєї, амінь, і ти сьогодні скажеш, великий і дивний Бог, амінь, він помилував мене, він звільнив мене, амінь, і так, іди під мою руку, амінь, благословляючи, амінь, не з цій стороні, амінь, но з вірою схились, амінь, і мої благословіння, вони будуть подані для душі твоєї, амінь, амінь. Слава тобі, Ісус! Хвала тобі, честь, подяка! За той день П'ятидесятниці, алілуя! Що ти вірний своєму слову, слава тобі, Господи! Хай сьогодні живі води течуть, алілуя! Ти продовжуй твою працю, оздоровлюй, хрести спасай! Це твоя місія, алілуя, Отче! Ми молим тебе, Господь! Благослови кожну душу, кожне серце, хай відкриється для тебе, щоб твоє ім'я сьогодні було прославлене, звеличене. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. О Господь, молитве пред тобой склоняюсь, благодарна серца приношу тебе за любовь, за путь твой, Боже, умоляю, освяти, очисти жизнь мою себе за любовь, за путь твой, Боже, умоляю, освяти, очисти жизнь мою себе. О Иисус, ты очи мне открыл однажды, я себя увидел в страшной нищете, и в слезах горячих пал к ногам пронзенным. В эту ночь, Иисус мой, я узнал тебя, и в слезах горячих пал к ногам пронзенным. В эту ночь, Иисус мой, я узнал тебя. Нежно ты склонился над моей головою и спросил так тихо, любишь ли меня? Не упреком строгим, нежною любовью ты тогда навеки приобрел меня.
ни упрекам строгим, нежною любовью. Ты тогда навеки приобрел меня, всю земную прелесть, суету и мусор променял на счастье, что мне дал Христос. Ничего не нужно больше в этой жизни, если ты Спаситель, всю ее возьмешь. Ничего не нужно больше в этой жизни, если ты Спаситель, всю ее возьмешь. Дорогие друзья, благословенно имя Иисуса Христа в этом собрании. Я благодарен Богу, что имею прекрасную возможность говорить Его Слово, от которого все мы, каждый из нас сегодня, а если кто-то из нас сегодня не возродился от этого Слова, то я хочу сказать, что Господь Бог сегодня может это сделать посредством своей власти и силы. И если это что-то невозможно тебе, то это все возможно Богу. Так говорит Писание, братья и сестры. И я хотел сказать о том, что прежде предварить, что я буду по-русски говорить, буду говорить кратце. Я думаю, что все здесь понимают. Пусть имя... Мне проще говорить на русском языке. Читаю первое место Писания. Записана 4 глава Откровения. «После сего я взглянул, и вот дверь отверста на небе. И прежний голос, который я слышал, как бы звук трубы, говоривший со мною, сказал: взойди сюда, и покажу тебе, чему надлежит быть после сего». И другое место Писания читаю. Откровение, 2 глава, с 20 стиха. «Но имею немного против тебя, потому что ты попускаешь жене Изавели, называющей себя пророчицею, учить и вводить в заблуждение рабов моих, любодействовать и есть идоложертвенно. Я дал ей время покаяться, но она не покаялась». Друзья дорогие, я хочу сказать вкратце в своем слове о том, что Бог, Дух Святой, всегда нас помещает во время и дано определенное время, чтобы мы что-то сделали. Значит, мы в лимитах времени находимся, друзья дорогие. И Господь говорит, что я дал время ей, чтобы покаяться. Друзья мои, я хочу сказать, мы живем такое время, особенное время, что нам нельзя не терять ни минуты, ни часа, ни дня напрасно. Почему? 13 глава Матфея говорит такие слова. Я уже не буду читать, но вы все знаете эту притчу, где сказали рабы, которые... Сказали, вот сколько плевелов здесь засеяно. И говорит такие слова: пойдем мы выберем, рабы сказали господину. Но господин говорит: не делайте, не выбирайте сего, но когда придет время жатвы, тогда отделено будет, да, плевелы и от пшеницы. Но они задали вопрос прежде этого. Вы помните, такой вопрос они задали: господин, откуда же плевелы появились на поле твоем? Он сказал: враг человек посеял это, когда люди спали. Друзья дорогие, я хочу сказать, что сегодня самое благоприятное, прекрасное время, которого не будет после. Не будет, потому что вскоре время сужается и вскоре закроются двери. А пока открытое небо, и Господь имеет прекрасную для нас дал возможность, чтобы нам войти в отверстую дверь.
Он сказал, я видел отверстие дверь на небе. Иоанн видел. Братья и сестры, я хочу сказать, что мы народ Божий, дети Божии, должны видеть то же самое, что видят рабы Божии, мужи Божии, открытое небо. Аллилуйя ему. Аминь. Друзья дорогие, если кто-то не видит, и мы не замечаем этого, то я хочу сказать, Господь предоставил и поставил лимит времени и сказал, вот этот отрезок времени я дал ей покаяться. Пусть ты верующий или неверующий, не знающий Бога, но я хочу сказать, ты в лимите времени, и Господь дал прекрасную возможность, чтобы ты пришел, открыл свое сердце и покаялся, в чем твое сердце неправо перед Богом. Друзья дорогие, я хочу сказать, он сказал еще такие слова, он сказал, что, говорит, Господин сказал, враг человек посеял это, когда? Когда люди спали. Нам нельзя сегодня, христианам, спать, друзья дорогие. Нужно встать и срочно встать. Если что-то не положено, если что-то в нашей жизни не так, то Дух Святой призывает нас встать. Проснуться, посмотреть и возмутиться против своего состояния, положения. Где мой сосед? Почему я не наполнен свидетельством слова? Почему через меня не может отобразиться Сын Божий Иисус Христос, в Которое я верую и исповедую? Братья и сестры, одно место Писания, которое я хотел бы сегодня сказать, очень важно. Господь сказал, не всякий, говорящий «Господи, Господи», войдет в Царство Отца Моего Небесного, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Это так важно сегодня находиться в воле Отца Небесного. Может, ты посещаешь храм, может, ты посещаешь церковь, но Бог не об этом говорит речь, об этом речь сейчас не идет. Может, ты говоришь хорошо, прекрасных слов, может, ты пастор, может, ты служитель, может, ты какой-то сан занимаешь, но в этом речи сегодня нет. Сегодня идет разговор, в воле Божьей ты находишься. Друзья дорогие, Христос сказал такие слова. Кто мне служит, мне да последует. И кто мне служит, того почтит Отец мой Небесный. Вот это важно, братья и сестры. Важно быть почтенным Отцом Небесным и важно быть последователем Его. А последователь – это тот, который идет по следам Его, естественно. Он сказал, если ты мне служишь, последуй за мною. И где я, там и слуга, служитель, кем бы ты ни был, будет. А где был Христос? Он был среди тех людей, которые нуждались в исцелении, нуждались в спасении, друзья дорогие. Вот эта воля была Отца Небесного. Воля не Отца Небесного не та, чтобы я стоял, я что-то говорил Богу, выходя отсюда, выходя из служений наших, мы делали что-то другое. Но воля Божия, чтобы я был после, шел по следам Иисуса, Сына Божьего. Аллилуйя Ему. Друзья дорогие, я хочу сегодня призвать, по той причине много лжеучений действует, много чего харизматии действует. Почему? По той причине, что церковь спит сегодня, и многие в церкви спят. Но я благодарю Бога, что Он имеет своих рабов, которые не спят и не дремлют. Друзья дорогие, по той причине, что Сын Божий жатву собирает, и собирает лукавый, который видит, что вскисло, что его. Друзья дорогие, и сегодня, если Церковь Божья, мы встанем пролом и говорить будем Слово Божье поистине и поступать по воле Божьей, тогда Дух Святой может проявиться через нас. Друзья дорогие, мы сегодня должны видеть отверстие небо открытое, потому что оно еще открыто. Я хочу сказать сегодня прекрасную новость, что вскоре придет Сын Божий. И об этом свидетельствует Дух Святой. Дух и невеста Его истинная, Божьи рабы, они об этом тоже говорят. Потому что они наполнены одним тем самым Духом. Аллилуйя Ему. Друзья дорогие, не бойтесь возвещать и говорить, что вскоре закроется дверь. Если кто-то думает, что он успеет и войдет в лимит, войдет в это время, то ты не знаешь, что завтра тебя ожидает. Ты не знаешь, что тебя ждет. И сегодня открыта дверь. Я дал ей время. И он не сказал, я дал ей вечность. Он сказал, я дал время. И если покаяться, то успеешь. Если успеешь вот в это время войти, друзья дорогие, пусть имя Господне будет благословенно в этом собрании. Пусть Ему будет слава. Аллилуйя. Аминь.
долей падают с неба жемчужные ливни, то ли землю покроет искрящийся снег. Я люблю размышлять об Иерусалиме, ведь туда предстоит эмигрировать мне. Я уже получил благодатную визу, я там буду, мне сказано Духом Святым, и Христа, окруженного радугой, вижу. Сквозь песок и буранные ветры пустынь вижу верой я многие братские лица, тех, которые ранее в вечность ушли. И люблю размышлять о небесной столице, центре нового неба и новой земли. Я люблю размышлять об Иерусалиме, эти мысли мои не беспочвенный сон, и мое в книге жизни записано имя, мне одежда дана, белоснежный весон. Что же я человек, синтез духа и глины, но Господь меня жертвой до неба вознес. Я люблю размышлять об Иерусалиме, расположенном выше всех видимых звезд. Там сидит на престоле, овеянный славой, Иисус над несущей бессмертие рекой. Скоро в озере огненном будет дьявол, и мы царствовать будем вовеки веков. Я люблю размышлять об Иерусалиме, где не будет уже ни болезней, ни слез, где для всех, создавая уютнейший климат, драгоценным алмазом сияет Христос. Сам Спаситель меня в дивном городе встретит, тот, который на вечность мне выдал билет. Я люблю о небесном Иерусалиме размышлять постоянно, живя на земле. Стоит мне проповедовать, петь и молиться, стоит максимум сил и труда приложить, чтоб гражданство имел я в небесной столице и со всеми спасенными, радуясь, жить. Скоро кончится путь мой, тернистый и длинный, и войду я в готовый для вечности дом. Я люблю размышлять об Иерусалиме, самом благословенном из всех городов. Амінь. Багато людей сьогодні знають про Бога, знають про Ісуса Христа зі слів інших людей. Але для кожного із нас, присутнього на цьому місці, є можливість, відкривши своє серце, ставши щиро перед Богом, особисто пізнати, який він добрий, який він люблячий, який він щирий і благословений для нас всіх людей. В історії Ізраїля був такий випадок, коли через відступництво прийшов ворог. Филистимляни захопили всю територію, на якій жили євреї. Вони приходили війною, вони забирали все, так продовжувалося 20 років. Ковчег Завіту був десь далеко, але коли народ зібрався в одне місто, коли почали поститися, коли почали молитися, коли почали сповідуватися в своїх гріхах, і прийшов ворог і почав наступати, а народ не дивився на ворога, не дивився на небезпеку, але почав приносити жертву перед лицем Божим, і Самуїл почав підносити свою молитву перед Богом. Великий грім зійшов, і вороги були знищені. Сьогодні, можливо, на цьому місці ти відчуваєш тиск, можливо, ти відчуваєш якийсь духовний тягар, але знай, що для мене і для тебе потрібно дивитися на начальника і звершителя віри, Ісуса Христа. Алілуя! І сьогодні Дух Святий зробить Ісуса реальним, спасителем особисто для тебе, і ти будеш щасливий.
Ми закликаємо всіх вас співати разом із нами знайому християнську пісню. Вона є гімном п'ятидесятництва «Дух Святий». Знойною безплодною іду я вузькою тропою, уж близько-близько моя родина, меня проводит Дух Святой. Уж близько-близько моя родина, меня проводит Дух Святой. И если солнце в горы скроется, и день, и ночь покроет мглой, вокруг все тьмой густой покроется, меня осветит Дух Святой. Вокруг все тьмой густой покроется, меня осветит Дух Святой. Когда враги толпою грозною меня окружат, как стеной, в лицо мне смерть дыхнет угрозою, победу даст мне Дух Святой. В лицо мне смерть дыхнет угрозою, победу даст мне Дух Святой. Прославляй Бога нашого за Святий Дух, за те, що Він не залишив нас на призволяще, а ми маємо цю велику благословенну мить, коли з'єднуємося когда з ним. Когда в путі к небесной родине, родным я стану, как чужой. И если все друзья изменят мне, мне не изменит Дух Святой. И если все друзья изменят мне, мне не изменит Дух Святой. И если все, что здесь имею я, отымет смерть своей рукой, наследие плоти станет лением, со мной прибудет Дух Святой. Наследие плоти станет лением, со мной прибудет Дух Святой. Со мной прибудет Дух Святой. Слава Ісус! Я хотів би разом з вами сказати слава Господу. До цього місця нам допоміг Господь, зберіг життя, і по Його волі ми є на цьому місці. Я так дивлюся, з кожним разом людей більшає, не меншає. В тому є воля Божа, але разом з тим чомусь серце по-іншому тріпоче і говорить про те, що я навіть так задумався, коли птахи осінню збираються, гуртуються, це признак того, що має скоро бути зима. Вони збираються до теплих країв. Так само церков Господня, вона гуртується. Її Бог обіляє і готує до переселення, до того теплого краю, де сліз та горя вже не буде. Ми туди стремимось і хочемо бути. Там, у тому вічному краю. І ми співали, наші браття співали, «І єсли всі друзі і змінять мене, со мною ліж буде Дух Святой». Щасливі ті люди, в чийому серці живе Дух Святий, і він є не в огорченні. Але якщо він сьогодні у нічиженні, в огорченні,
через неправильну поведінку життя нашого, ми маємо задуматись про фініш нашого життя. Куди я дійду, якщо всі друзі і змінять мені, і Дух Святий в огорченні? Куди я піду і ціль мого життя? Я ще раз повторюю, щасливі ті люди, в чиєму серці живе Дух Святий, і він є не в огорченні. Алілуя Ісусу! Я читаю місце Слова Боже, яке записано. Книга Єремії, 8 розділ, такі слова. В то время, говорит Господь, выбросят кости царей Иуды и кости князей его, и кости священников, и кости пророков, и кости жителей Иерусалима из гробов их, и раскидают их пред солнцем и луною, и пред всем воинством небесным, которых они любили, которым служили, и вслед которых ходили, которых искали и которым поклонялись. Не уберут их и не похоронят. Они будут навозом на земле, и будут смерть предпочитывать жизни все остальные, которые останутся от этого злого племени во всех местах, куда я изгоню их, говорит Господь. И скажи им, так говорит Господь, разве упавшие не встают, и, совратившись с дороги, не возвращаются? Для чего этот народ Иерусалим находится в упорном отступничестве? Они крепко держатся обмана и не хотят обратиться. Я наблюдал и слушал, не говорят они правды. Никто не раскается в своем нечестии. Никто не говорит, что я сделал. Каждый обращается на свой путь, как конь, бросающийся в сражение. И аист под небом знает свои определенные времена. И горница, и ласточка, и журавль наблюдают время, когда им прилететь. А народ мой не знает определения Господня. Как вы говорите, мы мудры, и закон Господень у нас. А вот лживая трость у книжников, и его превращает в ложь. Посрамились мудрецы, смутились и запутались в сеть. Вот они отвергли слово Господне, в чем же мудрость их? Зато жен их отдам другим, поля их иным владетелям, потому что все они от малого до большого предались користолюбию. Брати и сестри, це слово почути було тим людям, того часу казалося б, хватило б. Господи, для чого так? Твоє слово має бути жорстоким до мене, до нас. За те, що предались користолюбію, превратили правду в лож, говорять неправду і не кажуть, що я зробив. Зато, каже, вони будуть навозом. І не похоронять, із гробниць розкидають їх. А ті, які остануться жити, будуть уведені в плен, будуть завідувати смерті їх. Браті, мої сестри, шановні присутні, ці зібрання проходять з часу від часу, ці богослуження. Я так думаю, кожен раз, коли ми буваємо в зібранні, наше серце має бути м'якшим. Поведінка має мінятися в сторону кращу. І в нашому серці має зароджуватись жива віра. Я хотів би, щоб ми зараз глянули на свою віру. Та віра, яка в тобі, чи може вона спасти тебе? Ах, вічний Господь! Я маю віру, але чи та віра може спасти мене? Бог одного разу проговорив до людей. Ось що ви зробили. Ви говорите неправду. Ваше життя є неправдивим, нехорошим. Я поступлю жорстоко, но сказав Господь, скажи їм так, говорить Господь, разве падші не встають, і совратившись з дороги не возвращаються. Є вихід, Бог не поставив їх в тупик, не оставив вже все для вас, разве падші не встають. Ах, Дух Святий, вічний Бог, він вчора, сьогодні, повіки той самий, і це зібрання проходять. Я так думаю, кожний спішить сюди, щоб почути Боже благословення і пережити на собі його. Але, напевно, є ті люди, які просто обрядово прийшли почути, побачити. Серце їхнє не помінялось, характер не помінявся. Але тут зустрів Господь. Разві падші не встають, і совратившись з дороги не возвращаються. Каже, но за то, що вони роблять непотребства, роблять цей гріх, зато віддам їх жон другим. І поля їх іним владетелям.
Дивіться, це є страшне положення. Прийшов, не стало нічого. Те, що було твоє, воно вже зараз не твоє. Забрали, унесли. Пішло, поїхало, не стало його. Дивіться, пам'ятайте, двох людей, або ж дві сім'ї. Один Ананія з Сапфіра. Перша церква, я собі так уявляю. Це авторитет бути в цій церкві. Честь бути в цій церкві. І ось там були ці люди, ця сім'я. Але одного разу в їхній сім'ї прийшов один совєт. Зробити велику неправду, сказати неправду. Ніби согласились, ніби все закрили. Але вдруг в один момент приходять до церкви. Там апостоли, там люди, дивіться, уявіть собі. Це маса людей дивилася. Але вдруг не поміг ні авторитет, ніяка честь. Для чого ви сказали неправду? І смерть настигла. Ах, Дух Божий. Спарамана бідере фарамана удиш. Сьогодні багато людей надіються на честь, на авторитет якийсь, але прийде час Божої перевірки. Для чого ти зробив неправду? Смерть настигне за всяку неправду, за всяке нечестя прийде смерть обов'язково. Грех зачавши, написано, рождає смерть. Так з людиною всякою, яка зачинає родити гріх, приходить смерть. Ах, Дух Божий, але ми не хотіли, щоб хтось сьогодні наслідував смерть в цьому собранні, але щоб повернулись до життя. Пам'ятаєте, один раз Давид повертається, місто спалене, жінки уділи в плен, нічого немає, і люди хочуть його вкаменувати, а він обращається до Господа. І укріпився надєждою на Господа, і Бог каже, доганяй, відбереш, забереш, буде тобі возвращеновано. То той, який укріпився надєждою на Господа. Ах, вічний Бог, яку дорогу вибираєш ти, любий друже, сьогодні? Укріпіться надєждою на Господа, чи далі укріпляться неправдою? Спарамі не біраудиш. Вічний Бог, тебе сьогодні тут зустрів Господь, зустрічає тебе, як свого сина, може блудного, но сина, але мінаудиш. Він вчора, сьогодні, повіки той самий, ще раз повторюсь, і чекає від тебе твого навернення, твоєї іншої поведінки. Спараміняудиш. Алілуя! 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 Каже, ну ані от малого до великого предались корістолюбію. Не подивилися ні вліво, ні вправо. Предались корістолюбію. Не дивляться, чи то правда, чи то неправда. Чи то гріх, чи то не гріх. Ані предались і пошли. Спараудиш. Разве нет бальзама в Галааді? Ах, вічний Господь, брати мої сестри, сьогодні не треба в Галаадити, не треба йти до Єрусалиму. Сьогодні на цьому місці Господь присутній Духом Святим, своїм бальзамом целебним, для того, щоб оживити, щоб підняти, щоб уздоровити. Ах, вічний Господь, алілуя, алілуя, Дух Святий. Ти маєш право, шановний друже, перевірити свою віру. Та віра, яка в тобі, чи може спасти тебе, чи ти можеш таким формальним християнином. Честь і авторитет тобі в церкві не допоможуть, зрозумій. Прийде час Божої перевірки. Він взяв віялку в руки свої, казав Йоанн, і він очистить свій чих. Цієї справи він нікому не доручив, ніякому просвітеру, ніякому служителю. Він очистить свій чих, Син Божий. Алілуя. І ти попадеш під ту віялку разом з усіма людьми, які роблять нечестя. І там буде розвіяна і показана твоя правда і неправда, що ти робив. Ах, Дух Божий. Вона мене справу, дикі терештемінс. Віра і не справу, дикі терешені. Спонь, деку вдештаудес. Анкалаус, відчити клевен. Мій голос сьогодні до цього народу говорить Дух Святий. Енгеус, лібеде вейс енплаус. Мій голос до тих, які зовсім стоять далеко від мене, Раус. Решене мене кувейс енплаус. Ви зробили велике рішення жити в вашій неправді, Раус, за справу. Мегедей суд пламена від кувейс. Ви загадали собі великі плани і ваше майбутнє собі вже побудували в своїх мислях, Раудеш. Енгімене менашен. Але я скажу, що скоро прийде похититель у ваші дома, Раудеш. Редей суд плей. І те, що ти нажив неправдою, воно буде розхищене, Раузе. Легенес ун манавайс. Як легенда, ніби воно тобі присниться, але так пройде, Раузе, кете ж пара. Радай суд клали мене. Прийде великий суд в твою домівку, Раузе. Енгеус від твої. І кому божуєшся в той момент, коли великий плач огорне твоє серце, Раузе. Ладури біле весен. Сьогодні мої ладоні є над життям твоїм, говорить
Дух Святий. Кеменей з украма не важ. Я не хочу тебе, щоб ти був побитий камінням і цього світора мараудиш. Енгеус прикрейзу. Є мій голос до тебе благодатний. Одой тліклейзу. Прийди, одолій всяку неправду істиною моєю, Раманауш. Імене реген тут лай. Іменем моїм проходь через те життя, Раманауш. Ікриває зуйкемайз. Одержуй перемогу в житті. Лебедевлау зичі. Прийде час великий переміни, говорить Дух Святий. Енгей зикеуса. Многіє будуть іспитані даже до крайності, Раманауш. Ето мій голос до цього народу в цьому собранні, Раманауш. Ей, сут ликлейз. Многих поведу неізведеними полями, Раманауш. Мана тлут лейз. Многим дам великий труд, Раманауш. Анхумія цеці сицей. І туди будуть вірні є мої ізбранники, Раманауш. Мана фурівець. Сповнені Духом Святим, силою моєю. Емінгей сут ликлейз. Ето мій голос до вас, народ Божий, Раманауш. Енгей лилейз. Скоро прийде переміна в життя многих людей, Раманауш. Ну ти должен стоять в вере, Раманес. Раман тулай. І показати для окружающих, що є з тобою Господь. Амін, Гломенес. Амінь, це говорить Дух Святий в цьому собранні. Амінь, Параманайдеш. Алілуя. Шановні браті і сестри, це собрання не є обрядовим. Тут пильнує Дух Святий за нашим життям. Він не хоче, щоб ми були посрамлені. Він не хоче, щоб ми були відсуждені від Божої благодаті. Щоб благодать Божа не була марно прийнята нами, щоб вона подіяла в нас, щоб в нас прийшла переміна. Хто готовий сьогодні каятися? Спараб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 арabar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 ab
Мій бізнес, можливо, є неправдивим. Життя було моє неправильним. Бо прийде похититель, те, що сказав Дух Святий, точно прийде. І разом і твоє забере, те, що ти надбав. Сьогодні я в цьому місці Дух Святий, який осматрює кожне серце. Небо грешних в собранні праведних не устоїть. Спараманаудиш, тут відкриється твоя правда і твоя неправда. Вона в цьому місці пильнує Дух Святий. Алілуя, алілуя. Ти маєш право сьогодні, великий шанс між усіма народами звернутись до Ісуса. Ісус, будь моїм порадником. Ибо вот ты сегодня истомился, но выходит зарево на небе, и эти лучи, они сегодня согревают внутренность твою, они проходят до чувств, составы и мозгов, и дают новые понятия, новые впечатления, и многих ломается старая жизнь, обновляется новый внутренний человек, и многие ложат слово у порога сердца своего, вынося решение на завтрашний день, на новые хождения, но есть протоптанная стезя, она протоптанная на Голгофу. Один есть путь, и если ты будешь распятый со мною, говорит Господь, то новая жизнь придет к тебе, новая жизнь придет в твою семью и озарит твою местность. Ибо истинно говорю, ради народа моего я благословляю многие местности. Я являю милость, аминь, креману скеберела и душталмена, ибо пришло время, когда покажу служащим и неслужащим разницу, ибо ныне все скажется, все под одну черту, но нет, Дух Божий ведет разделение, Ава Отче, плавильня, она испытывает посудины, а Дух Божий задает вопрос, готов ли ты сегодня выйти на поля мои, готов ли ты отозваться, нивы пожелтели, готовы к жатве, люди, люди, оставьте свои проблемы, оставьте свои дела, отозвитесь на нежный стук Духа Божьего, молитвенники, займите свое молитвенное состояние, как многие потеряли связь с небом, но ныне Дух Божий являет милость на всем месте и говорит к сердцам для того, чтобы произошло припоясание истиной моею. Многие плывут по течению реки и думают, что это правильное направление, но ханаанские берега видны, и плавание, оно будет затруднениями, как нужно разгрузиться, как нужно освободить свои ладьи, и чтобы место занял рулевым был Дух Святой, ибо многие хотят управлять своим житям, но оно не получается, потому что не подходят под руку благословения. И так ныне возьми слово мое, положи его в сердце, ремины гилту гломен, не живи мечтаниями, не живи миражами, ибо Дух Божий дает помазание рабам своим, аминь, и указывает для народа пути превосходнейшие. Есть бальзам, есть исцеление, Дух Божий идет помежду радью народа, аминь. И ремену сурмала рамана сталмена, ныне сурма она раздается по
целому миру, и Дух Божий объединяет народы и племена. Идет последний призыв, готовится церковь к переселению. Взял ли ты брачные одежды? Что говорит ныне сердце твое? Или оно нам говорит от присутствия Духа Божьего? Или оно переполнено заботами мира сего? Если ты пришел обремененный, снимай свою ношу, снимай верхнюю одежду и беги. Руки мои протянуты помазать очи твои бальзамом, показать тебе путь превосходнейший, ибо милость великая будет явлена над этой страной, ибо я слышу вопли возле жертвенника, аминь, прольются обильные дожди благословения». Ибо Дух Святой, Он займет многие долины, и подтечет река. Хотя сегодня сатана предпринимает разные позиции, тушить огонь на жертвенниках, сеять разногласия, но вот тешутся камни в каменоломнях, и строение будет стройное и славное. Я припояшу и сохраню рабов своих, аминь, и они поведут искренний народ к Ременоглайду Сталмена, и глаз Духа Божьего, он будет слышен в разных местах, и пробудет. И встанут молодые люди, и припояшутся, аминь. И регума настал берегломен, ибо я слышу молитву старцев, аминь, аминь. Наш добрый Господь. Ти є з нами. Слава тобі за твою присутність, за голос Духа Святого. Слава тобі, Дух Святий, алілуя, Боже. Ти бачиш цих людей, які є на цьому подвір'ї. Боже мій, ти чуєш тих людей, які справляють свої зараз покаяння перед твоїм величчям. Боже, прости їх, Аба, Отче. Помий твоєю святою кров'ю, Боже мой. Ти, Боже, бачиш тих людей, які голос твій пропускають мимо себе, Боже, тут після їхнього серця. Щоб цей день був пам'ятним для всіх, Аба, Отче. Господи, хай ті бальзам вселенний ляже на зраниве серце, на скорбящих духом. Спарай мене найбільше Людмила Миколаївна, Дух Святий, продовж цю працю, Аба, Отче, в цьому собранні. Благослови надальше весь хід цього зібрання. Поможи всім пильнувати, от пророка до священника Рамаравдиш. Дай їм пильнувати, Ісус, і стати на своє місце, Дух Святий. А в очі приводить Твоє Слово, Господи, ми славимо Тебе, величаємо ім'я Твоє, Ти будь прославлений поміж нами, нам дай вкушати радості Твої ще більше в цьому собранні, Тобі слава навіки, амінь. Ось прийшла жіночка, хоче покаятися. Може ще є такий, не чекайте закінчення, поки буде заклик. Вас кличе Господь, молимося за неї. Є ще таких, хто вже хоче покаятись, піднімайте руки. Я таки, проходьте сюди, проходьте, хто хоче каятись. Ви дивіться, це робить Дух Святий. Ми плануємо одне, він робить інше. Де ви є, хто хоче покаятись, проходьте швиденько сюди вперед. Ідуть зліва, справа, важте йдуть. Рух робить Дух Святий, ще ось тут ідуть, проходьте, проходьте. Алілуя, слава Ісусу. Все тебе тут, знімайте це місце. З коляскою теж назад, вже тягніть коляску. Проходьте, проходьте сюди, молимося, брати, сестри, молимося. Ви дивіться, що робить Дух Божий, піднімайте руки, вас будуть пускати. Ідуть. Ті, хто до покаяння, піднімайте руки, вас будуть пропускати. Хто хоче каяти, швиденько, біжать там, пускайте, зліва, справа, біжать. Молимося, брати, сестри, віровку не знімайте, не спішіть. А ви проходьте всі сюди. Сюди лицем до мене повертайтесь, до мене сюди повертайтесь. Сюди повертайтесь до мене лицем. Я дивлюся, заливаються слізьми. Дух Святий зійшов на це місце. Алілуя. Його праця звершиться. Пускайте тут біжать дівчата. Важте їх багато тут. Пускайте. Дайте дорогу. Не треба знімати. Олег, віровку не потрібно. Алілуя. Слава Ісусу. Слава. Проходьте сюди. Хто до покаяння? Ще підходьте сюди ближче. Проходьте сюди ближче. Ще проходьте. Молимся, давайте дорогу. Сестри, ми молимося, хай Дух Святий продовжує працю. Ще біжать, пускайте. Там біжать, пускайте, сестри, брати. Це Дух Святий, ми не кликали, він веде. Алілуя, слава Ісусу. І боліться, як їх уже тут багато.
ліва, справа, там всередині, пускай ти чує, де Дух Святий шукає. Алілуя, прийшов Господь спасати сьогодні. Алілуя, слава Ісусу, слава Ісусу. Алілуя, скарабалалада, кайдас. Ще йдуть, ще йдуть, ще йдуть, ще там багато йдуть. Пускайте, пускайте. Сюди, сюди пускайте їх, проходьте, проходьте. Алілуя, молимося, брати, сестри, бачите, що робить Господь. 28 чоловік уже схилилося, падають на коліна, ще йдуть, видіться, що робить сьогодні Господь, дайте волю Духу Святому. Молився, молився, проходьте, там бачу біжать хлопці, само ззаді, пускайте їх, пускайте. А ви піднімайте руку, щоб вас бачили і вам не давати дорогу. Тут всередині біжать, пускайте їх. Слава Ісусу! Алілуя, алілуя, це число росте, росте, подивіться, йдуть натовпом, йдуть. Алілуя, слава Христу, молився, брати, сестри. Сьогодні Бог відповідає на материнські молитви. Чия мати довго плакала за тих синів? Пускайте їх. Хто там до покаяння? Проходьте, проходьте сюди. Пускайте їх, пускайте. 35 і ще йдуть, ще йдуть. Там пускайте тих молодих хлопців, бачите, їх багато йде. Пускайте, вони шнурочком йдуть. Давайте дорогу, тут ще рухаються. Слава Ісусу! Молимся, брати, сестри, молимся! Праця Духа Святого продовжується! Тут пускайте йдуть! Алілуя! Прийшов рух святої води! Купання, сестри, на ти! Ходьте в неї! Зцілення Господня є сьогодні! Ще там пускайте нас, ще пускайте йдуть люди! Ще я бачу, рухає Дух Святий. Вже де Дух Святий рухає, вже більше 50 є. Молимся, брати, сестри. Зліва, справа ще підходять. Молимся, сестри, молимся. А там пускайте до тих хлопців, бачите, скільки їх іде. Пускайте, давайте дорогу. Молимся, усердною молитва. Піднімається молитва, і Бог визволяє. Слава Ісусу. Хвала Дух Святий, алілуя тобі, Господь! Шістдесят сім душ схилилися, і ще Дух Святий продовжує працю. Хвала Христу! Радіє небо, алілуя! Я знаю, багато сьогодні повернуться до Богу, радіти були тих є матері! Ще не встиг, швиденько спішіть. Чекає небо на вас, швиденько. Ще, певно, чоловік і жінка йдуть. Алілуя, ми молимося, Дух Святий. Алілуя. 80 чоловік уже стоять. Слава Христу. Ще бачу, там ідуть. Ще пускайте, підняти рука. Вище підніміть, і то допустите. Алілуя. Так, далеко. Давайте рука підняти, пускайте його. Ще проходять. Бачите, ще руки піднімаються, пускайте. Ще не всі. Там далеко ще показують підняті руки. Пускайте їх, пускайте, вже не всі. Алілуя, молимся, йде молитва. Пускайте там хлопчину. Алілуя, слава Христу. 110 душ схилилося. І Дух Святий продовжує працю. Молимся. Подяка тобі, Господь. Честь, слава за те, що ти прийшов сказати. Хвала Ісус тобі, величає твоє ім'я. Єдиному тобі приносимо честь і подяку. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сестри, брати, хто з яких де церков?
Стілчи зміст, ідіть в живі церкви. Сестри, брати, я думаю, може багато бачили, що тут ваші рідні, може ваші сини йшли, може ваші дочки йшли, які стояли поруч біля вас, чи ваші знайомі. Хто знає, хто сюди йшов? Я думаю, ви спостерігали, бачили. Підніміть руки, хто знає їх. Я такий. Я думаю, ага, бачу, бачу. Не забудьте підійти їх попривітати, поздоровити їх. І з цим днем їхнього покаяння. І хай Господь благословить. Добрий Ісус, і любий мій Спаситель, я хочу славити Тебе в душі. Я дякую Тобі, мій Батьку, мій Учитель, що другом був і в бурях, другом був в тиші. Дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини. О, дай, щоб не забув твою любов, Отець. Дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірний був тобі я до кінця творив. Яка вже не чевріла і розпалив вогонь в душі моїй. Я знаю, що тепер нове життя настало, і сльози радості течуть з очей моїх. О, дай, щоб не забув. Щоб не забув твою любов, Отець. Дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірний був тобі я до кінця творець. Я приветствую вас, братья и сестры, любовью Христовой. И благодарю Господа, что Он сохранил меня до сего часа. Я могу сейчас свидетельствовать о Его великой чудной славе, о Его любви и милости, которую Он явил в моей жизни. Меня зовут Оксана, и моя жизнь была страшной, тяжелой, полной боли, ужаса, страха. В мою жизнь 15 лет вошел наркотик. И с 15 лет я попала в тяжелую зависимость и была в ней, это все длилось 13 лет. За 13 лет я увидела много боли, за 13 лет я увидела боль матери, боль дочери маленькой, боль окружающих. Я всю жизнь свою несла разрушение и боль вокруг себя. Я осуждала себя, я мучилась в этом, но я ничего не могла сделать. Сколько мы попыток предпринимали что-то сделать? Мы обращались ко всяким врачам, мы платили огромные деньги, чтобы лечиться в больницах, в дорогих клиниках. Что только не делал, но ничего не могло помочь. И наступил такой день, я опустила руки. Я опустила руки, и просто я думала, что все, значит, такова моя судьба, я буду погибать. Очень больно было смотреть на маму, которая в слезах плакала, просила меня, и я часто слышала такие слова от нее. Она говорила: лучше бы тебя посадили в тюрьму. Я бы знала, что ты хоть живая, что мне не придут сегодня или завтра они скажут, что идите, там умерла ваша дочь, она где-то под забором или на притоне.
Мне больно было смотреть на маленькую дочку, ей было 3 годика, и она всегда просила: «Мама, ты идешь надолго, когда ты придешь, и придешь ли ты вообще, а когда мы с тобой пойдем гулять?» Я была дома, я была матерью, но дочь меня не чувствовала матерью, я была мертвой. Я была мертвой для мужа, я была мертвой для матери, я была мертвой для дочки, и я была мертвой для себя. Я все, я поставила на себе крест, я решила, что я буду умирать. Было больно и тяжело, я не находила выхода, я взывала к небу, но я не знала Бога, я приходила в церковь у нас поместную, я видела, какое чудо сотворил Господь с моими друзьями, с теми друзьями, с которыми длительное время мы занимались беззакониями. Я приходила в церковь, садилась на задней скамейке и видела счастливые их глаза, я видела жизнь в их глазах, я видела, что их жизнь изменилась, что кто-то пришел и поменял все в их жизни. И я как загнанный звереныш сидела там и с завистью из-под лоба смотрела на это все. И я в сердце говорила Богу: «Если ты есть, обрати на меня свое внимание, я больше не могу так жить, я устала». И я молилась так Господу, мать моя пошла в церковь, муж мой покаялся, все молились обо мне, церковь моя молилась обо мне, но сердце мое было жестокое и упорное. Мой путь Богу продолжался 5 лет, с того дня, когда я познакомилась с Ним, и с того дня, когда Господь даровал мне истинное покаяние, до того дня, когда Господь даровал мне истинное покаяние. Это были тяжелые годы. За эти годы я потеряла ребенка, я родила мертвого ребенка. За эти годы я нажила кучу тяжелых заболеваний. Но я благодарю Господа, что в один из декабрьских вечеров, в очередной раз, когда я шла по той дороге, по которой я ходила каждый день по путям беззаконным, я шла домой, опустил руки и голову, мне уже ничего не радовало, мне уже все надоело, я уже не могла слышать слова мамы, я не могла слышать плач дочери, я не могла видеть себя, я смотрела на себя в зеркало, и я смотрела, и думала, это уже не та Оксана, это стоял труп, это стояла страшная женщина, которая не была похожа на женщину, это стояла тень. Мне было жутко от того, что моя жизнь докатилась до такого упадка. И я задавала вопрос часто себе: неужели я, родившись женщиной, имея дочь, имея семью, могу вот так страшно умирать, чтобы никто обо мне даже хорошо не вспомнил, чтобы никому никогда ничего доброго не принесла. И мне стало противно от самой себя, мне было плохо, мне было жутко уже видеть себя и думать о том, как я живу. И я благодарю Господа. В один холодный декабрьский вечер я шла домой, и Он обратил на меня свой взор. Я пришла домой, я не помню, как я разделась, как я зашла в свою комнату. Я помню одно, что это была длинная ночь покаяния, слез и прощения у Господа. Мне никто не рассказывал, я просто слышала от друзей, просто слышала краем уха в церкви, потому что я не приходила туда слышать Слово Божие, я приходила посмотреть на моих друзей, что сотворил с ними Бог. Но я благодарю Господа, что слово, которое краем уха я слышала, оно коснулось меня. Я пришла домой, начала молиться. Я молила: «Господи, если ты есть, услышь меня, я не могу больше так жить, я устала, Господь, помилуй меня, Господи, если ты есть, или ты с завтрашнего дня изменишь мою жизнь, или я завтра утром встану и пойду лягу на рельсы поезда, я больше так не могу». Я это решение положила в своем сердце, я это точно помню, и если бы ничего не произошло, то меня бы уже не было на этом месте, но я благодарю Господа, что Он увидел меня, что Он услышал меня, что Он подал мне свою руку. Рано утром я встала, я даже забыла о том, что мне нужно принять дозу. Я забыла обо всем, я набросила на себя, что я видела. Помню, шел такой крупный снег, сильный ветер. Я бежала в церковь. Я не знала, как это будет. Я не знала, что будет со мной, как это все будет происходить. Но я четко имела в сердце понимание, что бы ни случилось, Бог будет со мною. Что бы ни случилось, Он во всем мне поможет.
Я панически боялась ломки. 13 лет наркотической зависимости – это большой срок, это тяжелые муки. Когда мать вызывала скорую мне, когда у меня были кризисные минуты такие дома, то врачи приезжали, они просто смотрели на меня и говорили моей маме: «Вы знаете, мы не даем даже 20%, что она доживет до вечера». У меня были судороги, у меня разбивала меня аритмия, кроме того всего, что еще… сопутствует наркоману, когда у него ломка. Но я чувствовала в сердце моем, что Господь со мной. Братья и сестры, меня Господь освободил без единой ломки, без единого. Я ощутила Его милость, и я ощутила Его руку и Его обещание. Он верный Бог, потому что я сказала: Господь, Ты знаешь, как я панически боюсь этой боли, но соверши чудо, чтобы я увидела и ощутила Тебя. И Господь совершил это чудо. Господь в одну секунду освободил меня от наркотика, освободил меня от курения. Братья и сестры, я еще хочу минутку заметить, что на тот момент, когда я покаялась, уже полгода была с Господом, возобновили старое мое уголовное дело, заведенное до того, когда я еще жила в беззакониях, и пришел день суда. Перед судом я стояла и молилась единственной молитвой. Я просила: Господи, я ничего не хочу. Если мне предстоит сесть в тюрьму, я прошу Тебя об одном: сохрани меня верной. Слава Господу, меня посадили, но Господь сохранил меня. Я благодарю Господа, что Он там в тюрьме, Он руководил мной, Он помогал мне, Он через меня людям говорил слово истины, Он говорил мне через меня о Христе. Это колония строгого режима в Чернигове, там, где 80% женщин имеют 4 и более судимости, поломанные судьбы, страшные, люди озлобленные, но Господь явил там свой свет. Он туда пришел, и я благодарю Господа, что Он сохранил меня верной, и что уже почти 3 года я и моя семья, мы можем служить Ему, и Он хранит меня, и хранит мою семью, даровал мне еще чудного ребенка Даниила, хороший малыш. Я благодарю Господа, что Господь созидает. Куда приходит Бог, там все меняется. Я хочу сказать, братья и сестры, заверши свое свидетельство словами из притчи, которую сказал Христос, что мой сын пропадал и нашелся, был мертв, а теперь жив. Слава Господу нашему. Аллилуйя. Распустился над всей землей, зло свирепствует яростно. Люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Но для нас словом истины Бог давно открыл истину. Хоть кричит враг неистово, наша цель нам ясна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Жествуй ты воинственно, цепи распоразливай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Посмотри же вокруг себя, ниви ждут своего жнеца, каждый голос ты подними, правде путь укажи. Столько много еще труда, мы почти у заката дня. Подвязайся, брат и сестра, уже вечность видна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи рабства разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай.
нашому Богу. Знаєте, друзі, я завжди хотів бути хорошим. Ну, ніяк не мог ним бути. Знаєте, я не знав ні Біблії, нічого. Ніколи в руках не держав священне писання. Ну, в Біблії написано в 17 главі, в 5 стихе такі слова. Прокляття чоловік, надіючийся на чоловіку, і який плоть свою ділає топорою і удаляючийся від Господа. Амінь. Ви знаєте, мені хватало на 3 місяці бути хорошим. На 3 місяці. Ну, я вам розкажу, було мені років 12 або 10 навіть. Я хотів в Богу йти. Взяв, написав записку, Бог є, поджог, розкинув, щоб по людям пішло. Я дуже був сильний такий в дитинстві. Отець мой випивав і хвалився мною, що сильний у мене син, і налив мені 50 грам водки. Я це випив, говорю, як ви це п'єте? І знаєте, з того дня я на слідуючий день випив бутилку, з бутилки залишилось грам 50. З того дня прятали від мене всю водку. От. І знаєте, я почав красти. Всю життя крав. І до того докрався, що мене посадили перший раз. І так 7 судимостей. І знаєте, мені вже 7-й раз, коли дали 6 років, государственный разбой с насилием, 86-я статья, часть 2-я. И своим подельнику и потерпевшему сказал такие слова. Я вас закопаю. Прямо на суде. И захожу я в камеру, заводят меня. И вы знаете, я смотрю, как раз передача, все. Вроде и кушать все есть, что-то мне не хватает. И я первый раз в жизни преклонил колено перед Богом. И сказал, ну, Господи, если ты есть, значит, ты слышишь меня. Сделай так, чтобы я сдох. Не хочу я жить. Тюрьмы надоели. На свободе 3-6 месяцев. У меня 7 судимостей, 20 с лишним лет отсидел. И знаете, такая жизнь была. Я вам могу рассказать, и как дальше было. И меня везут в Ужгородскую церковь, в Ужгородскую тюрьму. И там два были, один 20 лет у него сроку, 15 и 5 ссылки. И у одного 10 лет. И что вам хочу сказать, эти обои братья сейчас в Господе тоже. Наперед говорю. Ближе. И знаете, у одного брата была жена верующая. И она принесла на краткосрочное свидание Библию и Новый Завет. И, ну и он мне дал Новый Завет. Я начал читать и кидать им. Это люди написали. Знаете, так им издевался над ним. И тут я лег спать. И во сне вижу. Иду весь грязный. И с левой стороны люди, которые меня видят, прячутся за калитку. И с правой стороны у калитки стоит Иисус Христос. И говорит мне, знаешь ли ты, что ты весь проклятие? Хочешь, я тебя очищу? Говорю, хочу. Ну, следуй за мной. Я захожу, знаете, в таком дом такой, а там как небесный огонь. И в этом огне, как мой кулак, веревка. И эта веревка исчезает, и я стал легким, жизнерадостным. Он мне говорит, я очистил тебя, иди и впредь не греши. И я выхожу, и тот народ, который прятался от меня, вот, он меня навстречу обнимает и целует. И это до ныне так, слава Богу. Вы понимаете? И что самое основное, я кидал Библию. А утром встал, начал этим двоим проповедовать. Они стали говорить, что такое? Ты ж кидал. Вы знаете, и я пошел. Ну, взял я направление в Белгород сидеть. Там Сосновка есть. Ну, по месту жительства, потому что я сбежал. Сделал преступление, сбежал в Белгородскую область. Меня там арестовали. Привезли на запад, Закарпатскую область, город Хуст. Вот, и там дали 6 лет. Ну и везут меня. И знаете, я еще не знаком был и с Духом Святым. И во Львове. Я, там человек на 17 было. И как раз во Львове разрешили, ну, там песни, псалмы петь и все. И камеру одну открыли глухую. А такая решетча стоит открыта. Ну, я думаю, первый стану. Что-то возьму. Вы знаете, да, а там еще были, я в Маневичах до этого сидел, я где-то лет 12 по Волынской отсидел.
области. Ага, и там были Сманевич, которые сидели, говорит, ну сколько маймун привез? Я говорю, да, говорю, 6 лет, что это такое? А внутри-то знаете, что такое? И тут раз, и я, знаете, я первый раз в жизни увидел из сестер, исходил свет. Когда идут и поют по тюрьме. И я не знаю, что-то со мной случилось. Эта борода повисла, колено начали труситься. И я в угол упал на нару и начал рычать. Те все ко мне прибежали. Говорят, что с тобой? Отойдите от меня. И вы знаете, я начал Слово Божие до Белгорода проповедовать. Столько любви Бог дал. Я себе оставил одни трусы, одни носки. Все пораздавал. Все-все, на, у тебя нету. Слава Богу. И вы знаете... Привезли в Белгород, посмотрели 7-я судимость, а я и на севере 3 срока сидел, везде все записано. И они сказали, у нас таких, как ты, хватает. И не приняли. Ну, я опять меня в Ужгород, и я во Львов попадаю. Ну, знаете, я туда 3 года не ходил на служение, читал Библию. Мне говорят, друзья, я в Маневичах сидел там, был такой, что мог продавать на свободу и эти, и мебели. Ну, такой был, хитрый. И тут приходят ко мне друзья, говорят, слушай, давай что-то будем делать. Я говорю, ребята, я служил всю жизнь сатане, а сейчас хочу Богу. Ну, думают, с ума сошел. И вы знаете, слава Богу, те, которые говорили, что с ума сошел, их уже половину у живых нет. Вы знаете, я так интересовался, где, что и как. А я служу Богу до ныне. Вы знаете, что в моей жизни было? Я вам один случай хочу рассказать. Это было на севере. Когда я убежал, побег. Нас 5 убежало по тайге. И поймали 4, а меня 5 еще не поймали. А там один из них, ну думали, что один из нас, хотел, ну там, преступление сделать с женщиной. Ну так как их 4 поймали, значит 5. Подумали, что я. Поймали меня. И как раз это там было такое на севере, это Северный Урал. И меня так начали забивать, они думали, что это я. Вообще уже убивали. На мне приклад поломали, я был без сознания. И вложили в ствол мне в рот и хотели застрелить. И смотрите, заходит та женщина, говорит, это не он. Доли секунды, я труп. Вы знаете, ну слава нашему Богу, что я сейчас имею такую возможность, хотя чуть-чуть просвидетельствовать, сказать, знаете, что как бы оно ни было, у меня много свидетельств есть, но я не могу все сразу рассказать. Знаете, многие сомневались, что я буду с Богом, особенно начальствующие. А сейчас это в Волыни, в Цумане, я с поселения, колонии поселения освобождался. И сейчас они говорят, и нам надо покаяться. А один Мирон есть такой, я его сейчас не видел, но вижу. Он, я ему 5 месяцев говорил, Слово Божие, он ко мне подошел, 2 года тому я был. Я часто приезжаю, я 6-й раз приезжаю сюда, за 10 лет я освободился. И говорит, я твой брат. Ну, говорю, хорошо и нормально, слава Богу. А я, что его не знал, все время в форме был. Опять, Йосип, я ж твой брат. Ну, говорю, слава Богу. Та я ж Мирон. Ну, говорю, слава тобі, Господи. І ви знаєте, хорошо, радосно. І слава нашому Богу. Знаєте, я вам говорю, всі друзі, з Богом дуже легко. От у мене нема роботи. Я приклонив коліно, говорю, Господи, невжелі тобі все равно? Ти видиш, нема роботи. І тут же Господь мені говорить внутрі. Нині же пошлю тебе чоловіка. Ага. І приходять до мене 5 віруючих, ну там тортик, там кофе, ага. І я їм свідетельствую, говорю, так і так приклонили, а вже вечір. Приклонили коліна, Бог сказав, що нині пошле чоловіка, і тут собака гавкає. Приходить, говорить, скільки тебе іскать, слава нашому Богу, живіть з Богом. Ну, дорогі друзі, ви знаєте, що претерпівши до кінця спасеться. Бодствуйте, на всякому місці молітесь, пребувайте постійно в молитві. Так Слово Боже говорить, тогда будете благословенны, ваши дома будут благословенны, потому что Иисус как сказал, не плачьте обо мне, плачьте о детях своих. Вы понимаете, друзья, ныне такое время, что надо бодствовать, молиться, славить Бога на всяком угле. И слава Богу
за это время, что дал мне Господь хоть пару слов сказати. Йому слава. Амінь. Був зеком, став євангелістом, да? Дай слава Богу, хай Бог благословить. Господь, коли спасає людину, дає для людини конкретну ціль і веде по одній, єдиній, вірній дорозі. Про цю дорогу сказано, що навіть недосвідчений піде по ній, але не заблудиться. Нас Дух Святий з землі, наповненої гріхами, веде в небо, в небесний Єрусалим. І всякий, як уже тут сказано було, хто буде терпіти до кінця, хто буде вести святе життя, він буде, досягне до тієї цілі. А чумят метели и затихнут бури, все печали, горе вскоре позабудем. И польется счастье вечною струёю, жизнь настанет снова в крае неземном. Небесный тот край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудет, и в небо возьмет нас Спаситель к себе навсегда. Небесный тот край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги задует, и в небо возьмет нас Спаситель к себе навсегда. Солнце правды встанет над планетой нашей, верь, на самом деле ни погод не будет. Радостным участием засияют лица, песнь хвалы и счастья вечно будет длиться. Небесный тот край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет нас Спаситель к себе навсегда. Небесный тот край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. И в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. И в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. We greet you this afternoon in the precious name of Jesus. Приветствуем всех вас в имя драгоценного Иисуса Христа. What a joy it is to be in His presence. Какая радость, великая радость быть в присутствии Иисуса Христа. When I came here this afternoon with you. Когда приехали мы сегодня утром сюда. We came a few minutes late. Мы немножко опоздали. And you were here. Вы уже здесь пребывали. And we came through the crowd. И мы через толпу прошли. And a verse of scripture came to my mind. И один стих пришел к моему уму. It's found in the 9th chapter of Matthew's gospel. Это в 9 главе Матфея. It's found in verse 18 through verse 21. И это стишок 18 до 21. И встав Иисус, пошел за ним, и ученики его. И вот женщина, 12 лет страдавшая кровотечением,
подошедшись сзади, прикоснулась к краю одежды его, ибо она говорила сама в себе: «Если только прикоснусь к одежде его, выздоровею». Иисус же, обратившись и увидев ее, сказал: «Дерзай, дочь, вера твоя спасла тебя». Женщина с того часа стала здорова. И когда пришел Иисус в дом начальника и увидел свирельщиков и народ в смятении, сказал им: «Выйдите вон, ибо не умерла девица, но спит». И смеялись над ним. Когда же народ был выслан, он, вошедший, взял ее за руку, и девица встала, и разнеся слух об этом по всей земле той. As I was coming through the crowd today, когда я шел по толпе сегодня днем, the Spirit of God asked me a question. Дух Божий спросил меня одного вопроса. Who did you come to see? Кого ли ты пришел увидеть сегодня? Did you come to see your friends? Пришел ли ты прийти посмотреть на твоего друга? Did you come to hear a prophetic word? Пришел ли ты послушать пророческое слово? Who did you come to see? Кого ты пришел посмотреть? And I said in my heart, и я сказал в моем сердце, I came to see you, Lord. Я пришел посмотреть на тебя, Иисус Христос. I want to see you in this place. Я хочу, чтобы ты присутствовал в нашем месте сегодня. I want your name to be glorified. Я хочу, чтобы твое имя было прославлено сегодня между нами. I want your power to be known among us. Я хочу, чтобы твоя сила присутствовала между твоим народом. And the Lord spoke to my heart. И Господь проговорил к моему сердцу. He said, I'm here, son. И Господь сказал: «Я между вами». I'm here in your midst. Я между вами. Because you've come with a hunger and a thirst. Потому что вы пришли с жаждущим сердцем. Because you've come with a sincere heart. Потому что вы пришли с искренним сердцем. I'm here to meet your need. И Господь здесь усмотреть на ваши нужды. I'm so glad that Jesus has never changed. Я такой рад, что Иисус Христос не изменяется. The same Jesus in the 9th chapter of Matthew. Тот самый Иисус Христос, который в 9 главе описывается. Is in our midst today by the Holy Spirit. Он между нами в его присутствии. He calls out to you and to me. И он призывает к вам и ко мне. How hungry are you for the things of God? Как вы жаждуете за силу Божией? This woman who was sick for 12 years. Эта женщина, которая больная была 12 лет. The Bible said she spoke within herself. И в Библии написано, что она себе проговорила. If I can only touch the hem of his garment. Если я только могла прикоснуться к его одежде. I searched the word of God to find that pattern. Я смотрела в Писании, где такое обыкновенно подхожее к этому Писанию. Nowhere in the Old Testament. Нигде в Старом Завете нет написано насчет такого события. Nowhere in the New Testament. Нигде в Новом Завете такое событие не описывается. So where did this thought come to her heart? То откуда же такая мысль пришла к этой женщине? I believe the Holy Spirit put it in her spirit. Я верю, что Дух Святой вложил это в ее сердце. She said, if I can only touch him. И она сказала: если только я прикоснусь к одежде, к краю его одежды. When I touch him, I'll be healed. Когда я прикоснусь к нему, я буду исцелена. She pressed through the crowd. Она толкала через толпу. The crowd was great and many people were there. Толпа была велика и множество людей было там. But the moment she touched Jesus, но с того момента, как прикоснулась к краю одежды Иисуса, something happened. Что-то случилось. The Bible said that virtue came out of Jesus Christ. Библия сказала, написано, что сила вышла из него. And he turned around and said, "Who touched me?" И он обернулся и сказал: "Кто прикоснулся ко мне?" In one of the other gospels, it tells us. И в другом писании написано. Peter speaks up. Петр говорит. He said, "The crowd is great. There's many people have touched you." И Петр говорит: "Толпа велика. Здесь многие тебя прикасаются." But Jesus said. Но Иисус Христос сказал. Oh no no. Нет, это иначе. This touch was different. Это прикосновение было иначе. Somebody touched him by faith. Кто-то по вере прикоснулся к нему. For power came out of him. Потому что сила вышла из Иисуса Христа. And when he turned around and spoke to her. И когда он обратился и повернулся к ней. He said, "Daughter, be of good cheer." Он сказал: "Дочь, верь."
because your faith has made you whole. Потому что вера твоя спасла и совершила чудо в твоей жизни. The power of God has never changed. Сила Божья не изменяется. Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Потому что Иисус Христос, Он одинаковый вчера, ныне и навеки. A few short years ago, пару лет тому назад, we were ministering in the city of Kherson. Мы служили в городе Херсоне. It was a lovely open day like this. И был прекрасный день, как сегодня. And we asked the people to stand, accept Christ. И мы попросили тех, которые хотели на покаяние, чтобы встали. Many, many stood and tears were flowing down their faces. И многие встали с рыданием на глазах. And afterwards we began to pray for the sick. И после этого мы начали молиться за больных. And one couple came to my wife. И одна пара подошла ко мне. And they said, we were Muslims 3 minutes ago. И эта пара сказала, мы были мусульмане 3 минуты тому назад. But today we accepted Jesus Christ as our Lord and Savior. Но сегодня мы приняли Иисуса Христа как личного спасителя. We called on His name. Мы воззвали в имя Иисуса Христа. We felt the Spirit of God release and forgive us. Силу Божию, как Он нам простил наши грехи. He's redeemed us by His blood. Он искупил нас своей драгоценной кровью. And then they asked us a question. И потом они спросили такой вопрос удивительный. Is the same Jesus that saved us today? Тот же самый Иисус Христос, который спас нашу душу сегодня. Is He able to heal our bodies? Может ли Он исцелить наше тело? I'm so thankful we could say, yes, He's able to heal. Я так благодарен, что мы можем сказать, да, истина, Он имеет силу для исцеления. For the same blood that saved you. Потому что та же кровь, которая спасла вас. Sets you free and heals your body. Освободила вашу жизнь и исцелила вас. By His stripes you are healed. Ранами Его мы имеем исцеление. They said to us, they'd gone to the doctors. И эта пара говорит, мы пошли до доктора. And the doctor says the child that the woman was carrying is dead. И врачи сказали, что это дитё, которое ты несёшь, оно уже мёртвое. And then on Monday we're going to have to abort the dead child. И это было воскресенье, в понедельник назначено аборт, ну, операцию, чтобы выкинуть дитя. They said, please pray that God will bless the operation. И они просили, чтобы помолиться за эту операцию, чтобы Бог как-то благословил это событие. But before we prayed, но перед тем, как начали молиться, I could hear my 22-year-old son. Наш младший сын, кому 22 года, он молился взади нас. He was praying with such power, such anointing. И он таким дерзновением молился, с таким помазанием за кого-то. And the Holy Spirit brought back to our remembrance. И Господь напомнил нам. And the Spirit of God said, you remember when the doctors said about your son? И Господь сказал, помните ли вы, как врачи вам говорили насчет вашего сына? Our son was only four, my wife was only 4 months pregnant. Я была беременна 4 месяца с ним. And the doctors are saying, abort him, he'll be dead. И врачи говорили, выкинь этого дитя, аборт сделать, потому что он будет или калека, или мертвым. And I told the doctor, и мы сказали врачу, we believe in God. Мы верим в живого Бога. His name is Jesus Christ. И это Иисус Христос. And whether he lives or whether he dies, we're trusting God. И нет разницы, если это дитё будет живое или мёртвое, мы верим и доверяемся на его силу, Божью силу. The day came. И день пришёл. And God gave us Jason. И Господь сотворил чудо, и я родила нашего младшего сына. He was not sick. Он не был ни калекой. He was not dead. Он не был мертвым. He's my evangelist. Но он сегодня наш маленький евангелист. And he was praying for the sick that day. И в то время он молился за кого-то, который был больной. He laid hands on a man's head. Он возложил руку на одного человека, который имел рак на голове. And under the hand of the Lord, the rock, the cancer just disappeared. И Господь в то время, когда начал он молиться, сила Божья сошла на этого человека, и этот рак исчез. And I heard the man shout, Hallelujah! И этот человек начал кричать и говорить, Аллилуйя! And we're hearing this power of the Spirit stirring our hearts. И когда мы слышим это взади нас, то дерзновение и возбудилось в наше сердце и вера. So we began to pray for this lady. И мы начали молиться за эту женщину. We didn't pray, God bless her operation. Мы не говорили, Господи, благослови ее операцию. We began to pray, Jesus. Но мы начали молиться, Иисус Христос. You are the resurrection and the life. Ты есть наше воскресение, ты есть жизнь, и ты есть сила. Where there is death,
там, где есть смерть. Let life come forth. Пусть жизнь возбудится. As we begin to pray in that name that's above every other name. И когда начали молиться в имя Иисуса Христа. The Spirit of God began to move on that lady. Дух Божий начал действовать на эту женщину. And that dead child within her. Она была 8 месяцев беременна, и это дитё, которое было мёртвое. Began to jump inside her stomach. Начало воскрешать и начало скакать везде. Her husband began to shout. И люди видели, и её муж начал кричать. The child's alive! The child's alive! И он кричит, это дитё, оно воскресло, и оно живое, живое. A year later, we came back to Kherson. И год прошёл, мы приехали снова туда. A couple comes up to us. И одна пара подходит к нам. And they said, we want to introduce you to our son. И они говорят, мы хотим познакомить тебя с нашим маленьким сыночком. He's the one that was dead. Это маленький сынок, который был мёртвый. But Jesus made alive. Но Иисус Христос его воскресил, и он живой сегодня. Here's our son. Вот стоит наш дитё. My faith began to rise within me. Моя вера возбудилась. We had a couple with us that had a miscarriage. И мы имели одну пару, которая с нами приехала, которая потеряли дитя. They wept and they cried as they told their testimony. И они плакали, когда они свидетельство говорили своё. I listened to what was said. И когда я слышу их на свидетельство. And I felt the stirring of God. И почувствовала движение Божьего Духа. And I said, would you please stand to your feet? Я попросила эту пару, чтобы они встали на ноги. I said, this is the word of the Lord to you. И сказал, Дух Божий так говорит. You shall conceive a son. Вы будете иметь сына. And he will be one of two sons. И это будет один из двумя сыновей, которых Господь вам даст. And God will give you a daughter from a faraway land. И Господь даст дочь из далекой страны. And the Spirit of God came upon them. И Дух Божий спал на них. And the Spirit of God fell on those people that day. И Дух Божий начал падать на народ свой тот день. I said, how many of you others are married and do not have children and want children? Я спросил, сколько других здесь пар, которые желают и хотят иметь детей, но не имеют возможность иметь детей? 11 sisters stood to their feet. И 11 встали на ноги. I said, Jesus. Я сказал, Иисус Христос. Just like that woman that touched you. Так как эта женщина в Писании, которая прикоснулась только к краю одежды твоей. We reach out to touch you again. И мы также сегодня хотим только прикоснуться к краю одежды твоей. You're the miracle worker. Потому что ты творишь чудеса. All things are possible through you. Все возможно через твою силу. There's nothing too hard for God. Нет ничего невозможно для нашего Господа. I said, you see my sister standing. И я говорю, Господи, ты видишь этих сестер, которые стоят на ногах. Do a miracle in their bodies. Сделай чудо в их телах. We had a pastor's conference a year later. И снова прошел один год. And we asked the sisters that had stood there one year before. И приехали снова на это место и спросили, что если те сестры, которые были год тому назад, встали на ноги насчет этого события. How many of them had received children? Сколько из них получили детей? I began to count. И я начал считать. One. Один. Two. Два. Five. Пять. Six. Шесть. Seven. Семь. Eight. Восемь. Nine. Девять. Ten. Десять. 10 of the 11 already had children. 10 сестер из этих 11 уже были беременны и уже родили дитя. At the close of the service, и в конце служения, the 11th sister came. 11-та сестра подходит к нам. She comes to my wife. И она ко мне подходит. And she says, I would like to have stood. И она говорит, я бы хотела встать с этими другими сестрами. But I'm still 8 months pregnant. Но я 8 месяцев беременна, еще у меня 1 месяц идет. And I looked at that. И когда я посмотрел на это, I said, God, you're a God of miracles. Действительно, Бог, Он есть Бог чудес. There's nothing too hard. Нет ничего, которое невозможно нашему великому Богу. The word of God says, if the same Spirit that raised Jesus from the dead. В Библии написано, если тот же самый Дух, который воскресил Иисуса Христа из мертвых. Dwells in you. Если Он присутствует в вас. That same Spirit that raised Christ from the dead will quicken your mortal body. Тот же самый Дух воскресший может возбудить вашу жизнь. The same Spirit of Jesus does dwell in you. И тот же самый Дух, Он присутствует в нас.
If you've been washed by the blood of the Lamb, если ви искуплені кров'ю Ісуса Христа, His Spirit is yours. То Дух, он живет в вас. He can touch your body. Он может прикоснуться к вашему телу. Doesn't make any difference how difficult you think it is. Нет разницы, какая велика эта нужда может быть. A few weeks ago in Mexico, пару недель тому назад в Мексике, где мы были, a lady came forward to give her testimony. Одна женщина подошла дать свое свидетельство. She said, "I have an angry heart." И она сказала, я имела такое злое сердце. I did not believe in the things of the Spirit. Я не верила в чудеса. And I had 7 cancerous growths around my stomach. И она говорит, у меня был 7 таких наросов, которые были от рака. But today when you prayed, но сегодня, когда молились, in that precious name of Jesus, в это драгоценное имя Иисуса Христа, something happened in my body. Что-то Господь соделал в моем теле. I cannot explain it. Я не могла объяснить, что случилось. She's holding her skirt. Но она держала свою юбку. And he says, look at it, it's all gone. И она говорит, смотри, все эти наросли, раковые, они исчезли. All 7 cancers have disappeared. 7 этих наросов раковых, они исчезли, каждый из них. She said, please pray that the Holy Spirit fills me. Она говорит, пожалуйста, молитесь, чтобы Господь крестил меня Духом Святым. As we laid hands upon her, и когда начали над ней молиться, the Spirit of God fell on her. Господь сошел своей силой и крестил ее Духом Святым. She began to rejoice in God. Она начала возрадоваться и благодарить Господа. The same Jesus that walked the streets of Jerusalem, тот самый Иисус Христос, который шел по дороге Иерусалима, is in our midst today. Он в нашем присутствии сегодня днем. He's just looking for people who press through the crowd. Он ищет тех, которые прорекают через толпу. And say, if I can only touch him. Которая только может сказать, если только прикоснусь к краю одежды его. I've only come for one reason. Я пришел для одной причины. To see him. Чтобы увидеть лицо Божьего. To be glorify him. Чтобы прославить его драгоценное имя. That his name might be glorified in my body. Чтобы его имя было прославлено в моей жизни. The 14th chapter of Matthew. И в 14 главе Матфея. And the last 3 verses. Последние 3 стишка в этой. Have an interesting thing to say. Имеет интересное. Okay. It says as when they found that Jesus had come to Gennesaret. И там написано, когда они увидели и нашли, что Иисус Христос пришел в Геннезарет. And they recognized who he was. И они заметили, кто он есть. The Bible said they gathered from all directions. Они собрали от всех край. All that were sick. Все, которые были больные. And listen to what they asked for. И слушайте, что они спрашивали. They said, if we can but touch the hem of his garment. Они говорили, если только бы мы прикоснемся к краю одежды его. And I love what that 36th verse says. И в 36-м стишке. It says, and as many as touched him. Там написано, все те, которые прикоснулись к нему. Them he made whole. Hallelujah. Он их исцелил. God is the same today. Этот Бог одинаковый сегодня. He walks among us. Этот Христос, он между нами проходит. His anointing is in you. Его помазание изливается на вас сегодня. His healing is in you. Он желает исцелить на вас сегодня. He asked you to just touch him. Он только хочет, чтобы вы прикоснулись к краю одежды по вере. And he will turn around and touch you. И он совершит свое чудо и исцеление в вашем теле. His healing virtue flows through you. Вот чудесная исцеленная сила проникает сегодня. Cancer is not greater than Jesus. Рак не есть больше, чем Иисуса Христа сила. For unto him is given a name. Потому что ему дано имя. That's far above every other name. Потому что выше всего имени. That before the name of Jesus. Что перед именем Иисуса Христа. Every knee would bow. Каждое колено преклонится. Every sickness would be destroyed. Каждая болезнь будет разрушена. Every power of the enemy destroyed. Каждая сила вражеская будет разрушена. His name is almighty. Потому что Божье имя есть высоко и велико. His name is Emmanuel. Потому что его имя Иммануил. God is with us. Бог с нами. His name is Jesus Christ, the Son of the living God. Это имя Иисус Христос, Сын
Божий живого. He's the same today. Он сьогодні однаковий. So right where you're standing today. І там, де ви знаходитесь сьогодні. If you have a need. Якщо у вас є яка-небудь нужда. Reach out to Jesus. То прикоснітесь к Ісусу Христу. By faith like that woman reached out to him. По вірі, так як ця жінка прикоснулась по вірі Господу. And say, Lord, I'm reaching out to you. Говоря, Ісус Христос, я по вірі прикасаюсь к тебе. I'm not reaching out to man. Я не прикасаюсь к человеку. I'm reaching out to Jesus. Я прикасаюсь по вере к Иисусу Христу. Jesus, touch me. Иисус Христос, прикоснись ко мне. Father, today. Иисус Христос. By the power of your spirit. Силою Духа Твоего. Touch your people. Прикоснись к твоему народу в этот момент. Let healing flow through their body. Пусть твое исцеление проявится сегодня, сейчас. And the anointing of God come upon them. Пусть твоя сила и помазание проникнет в эти святые, Иисус мой. From heart to heart. От сердца к сердцу. To life to life. От жизни к жизни. Where there's death, let life come forth. Там, где смерть, пусть жизнь возбудится. You are the resurrection and the life. Наше воскресение и наша жизнь. You are the mighty Son of God. Ты наш Сын, ты Сын человеческий. Your name is glorious. Пусть твое имя будет прославлено. Be glorified in our midst. Будь прославлен между нами. Flow by your spirit among us. Иисус, пусть твой Дух Божий сойдет на нас. We come against disease and sickness. Иисус Христос, противостоим против всякой болезни. The power of your blood avails. Пусть твоя сила, кровь Иисуса Христа проявится для исцеления. Let your healing flow. Пусть Hallelujah. Твое исцеление проявится. Hallelujah. Hallelujah. На больных, и они будут исцелены. God is telling us today. Господь говорит сегодня. Lay your hands upon the sick area of your body. Возложите вашу руку там, где вы больные. And raise one hand to Jesus. На вашу болезнь поднимите другую руку Господу. Touch the hem of his garment. И прикасайтесь по вере Господу. And the word of God says. И Божье слово пишется. As many as touched him. Те, которые прикоснулись. To them he made whole. Он совершил его чудо исцеления. We reach out to you, Lord. Христос, мы сегодня прикасаемся к Тебе по вере, Иисус Христос. We touch you, Lord. Прикоснись Твоей пронзенной рукой в исцеление. Healing flow. Пусть Твое исцеление проявится. Ранами Твоими, пусть Твои раны исцелены в этот момент. He alone is worthy. Потому что лишь Он один достоин. He alone is worthy. Он один достоин всей славы. Praise His name. Славьте Господа Иисуса Христа. Lift up your voice. Возвысьте ваш голос. Lift up your hands. Возвысьте ваши уста и ваши руки. And glorify the Lord. Прославьте драгоценного Господа Иисуса Христа. For mighty is your God. Велик наш Господь. Mighty is His name. Великие Его чудеса.
Алілуя. Thank you, Jesus. Слава Господу. Знаєте, Ісус Христос дійсно наш Ісцілитель. Я хочу сказати, ми були в Мексику пару недель тому назад, и меня какая-то мошка вкусила мои ноги, и мои ноги распухли, сильно-сильно инфекция пошла. И эта инфекция сильно на третий день мои ноги стали такие твердые и синие, и там не было никакого ни врача, но наш врач, самое главное, Иисус Христос. И когда мы начали молиться, то на этом одном служении, перед тем, как они хотели, чтобы я на женском служении там говорила, я говорю: «Господи, у меня ноги так сильно болят, что я не могу даже стоять, но Ты мой Господь, мой Бог, Ты живой Бог, Ты всемогущий, который соделал многие чудеса, и Ты сегодня живой, и я прошу, чтобы Ты исцелил меня». Ну, да, перед тем, как я пошла говорить, то одна сестра подходит, она по-испански, но у меня переводчик там был, и она говорит: «Я никогда такое не делала, никогда не было в таком событии». Но она говорит: «Дух Святой мне говорит, чтобы я омыла твои ноги». И я говорю: «Ну, знаете, сестра, может, после, как я скажу слово, и мое слово в то время она даже не знала, я имела списки сказать насчет, как Мария, как эта женщина омывала Христовы ноги, как она лила елей на его ноги». И она это не знала, но после моей этой короткой проповеди я сказала: «Я попрошу, чтобы эта сестра подошла и сделала то, что Иисус Христос Духом Святым ей подтвердил». И когда она вышла, она имела такой маленький тазик, и с ней она принесла такой елей. И она начала лить этот елей на мои ноги. И в то время, когда она начала лить и молилась, Иисус Христос исцелил мои опухшие ноги, мою инфекцию. Моментально это все оно исчезло, и Господь Иисус Христос, Он действительно, Он есть живой Бог, и Он желает сегодня также, Он исцеляет. Дайте славу Господу, верьте Его, Он всемогущий Бог. Пусть Бог вас обильно благословит. Якщо ви не втомилися, то співаймо разом з нами і будемо дякувати нашого Бога, що Він нас спас, і це найбільше благословення є. Я навіть рискну сказати, то є більше навіть, чим фізичне зцілення. І я думаю, якби єврей з'явився 3000 років, який жив назад, сьогодні в Збуш, в це служіння, він би від радості, я думаю, пригав би, радів. Тому що він жив під час закону. А коли закон прийшов, ви пам'ятаєте, в ваших бібліях написано, що в той день біля 3000 впало від меча. Але я пам'ятаю, що в моїй Євангелії написано, коли прийшов на цю землю Святий Божий Дух, і апостол Петро сказав проповідь, то біля 3000 людей воскресли з мертвих. Алілуя Богу нашому! Радію я і торжествую. Ось в чому радість. Співайте приспів разом з нами. Ми спеціально вибираємо такі пісні, які ви знаєте. Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса ім'я прославляю, бо нині я Боже дитя. Ісус Христос мене звільнив, віддав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. Ісус Христос мене звільнив, віддав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. Спасенний я, щасливий в Ісусі, словами не можу сказати. Він в моїм серці поселився, і любить він там пробувати.
Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. І разом. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. Вінець готовий, мій я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині я Боже дитя. І нині я Боже дитя. Слава Богу! Слава Богу! Я не хотів би багато говорити, але хотів би разом з вами помолитися і подякувати нашому Богові. Те, що ми є тут, на цьому місці, це не є випадковість. Це Його рука і Його милість. Ви знаєте, як часто ми, вирушаючи з своєї домівки, ми забуваємо навіть щиро помолитися Господу. Я пам'ятаю, коли я одного разу їхав на Зарічне, минув Дубровицю, дорога порожня, по ту й другу сторону тільки ростуть не дуже густо дерева, і кажеться, не видно нічого. Ні населеного пункту, ні людей, ні звірів. А я дивлюся на годинник, а він так швидко біжить, я трошки поспішав. І тут серед поля, поперек дороги, виїжджає підвода. Виїжджає на дорогу, зупинилась. А я собі думаю, а я об'їду правою стороною, і хай вона собі стоїть на цій дорозі. Але тут з підводи зіскакує жінка. Вискакує на обочину і стає якраз мені поперек дороги. Ви знаєте, я хотів би сказати одне. Якби не Божа милість, якби не Його рука, де би ми були? Але до цього часу я лічно хороним Його рукою, слава Йому. До цього часу тебе і мене вів Господь своєю дорогою, навіть тоді, коли ти упорствував, коли ти заходив в сторону. Я пам'ятаю до одного молодого хлопця. Він просив і молився, каже, Господи, поможи мені ходити вірно твоєю дорогою. А один брат встає і каже, Бог мені відкрив таке видіння. Оця дорога, вона є світла, пряма, а по ту й по другу сторону я бачив такі невеличкі заборчики, загороджу. З однієї сторони вона одна, з другої сторони друга. Такі жердки положені, вони так дуже низенько. І каже, но по ту й по другу сторону я бачив темні сили, які готові тебе взяти в свій полон. І коли ти тільки переступиш цей невеличкий заборчик, вони тебе обов'язково візьмуть в полон. Тримайся цієї дороги, і ворог не буде мати над тобою влади. Дорогі друзі, народ Божий, коли ми будемо триматись дороги Божої, коли ми будемо триматися Господа, ворог не буде мати сили. Слава Ісусу! І сьогодні ми відзначаємо цей день, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Я знаю, що не один із нас пам'ятає цей день, як Дух Святий зійшов в твоє серце. Я пам'ятаю, як молилися одного дня на Горохівщині, і я приїхав туди. Я так дивився, стоїть один старичок, сиве волосся, а він бає питання, хто хоче, щоб Бог хрестив Духом Святим? Я промовчав. Ворог прийшов і каже, сумніваючися, не получить нічого.
А він питає ще раз, хто хоче. Я знов промовчав. І тоді ворог настільки насів на моє серце і каже, да не думає такий чоловік получить щонібудь від Господа. І коли він дав третє запитання, я сказав я, а він каже, буде молитися. Бог хрестив Духом Святим. Можливо, сьогодні він прийшов до тебе, сів на плечко твоє і каже, ти одного разу засумнівався, а тепер ніколи нічого не получиш. Не вір! Відкрите небо! Пробиті долоні Ісуса, вони є на цьому місці. Слава йому! І це собрання не є надаремно. Ні, це є твоє єднання з живим Богом. Слава Ісусу! Я знаю, ти стоїш і пригадуєш той день, той вечір, ту молитву, коли Бог хрестив тебе Духом Святим. Згадуй. Ми будемо йти до молитви. Згадуй. Коли та сила Божа сходила на тебе, згадуй. Коли ти піднімав свої руки, згадуй. Коли серце твоє торжествувало перед небом. Ти готовий простити всіх. Ти готовий все покрити. Ти готовий все забути. Перед тобою Господь. Алілуя. Що змінилося? Чому сьогодні опустилися руки твої? Де поділася молитва серця твого, що закриті уста твої? Господь той самий, вчора, сьогодні і навіки. Амінь. Алілуя. Слава йому. Блажен народ, каже псалмопєвець, котрий знає трубний зов. Вони будуть ходіть во світі ліца твого, Господі. Вони ходять во світі ліца твого, Господі. Я вибачаюся, там правильно написано, вони ходять. Ті люди, які знають трубний зов, вони вже ходять у світлі лиця Господнього. Слава йому! Алілуя! Я хотів би читати місце, яке записано книга чисел із 25 розділу, такі слова. І жив Ізраїль в Сітімі, і начав народ блудодействовать з дочерами Моава. И приглашали они народ к жертвам богов своих, и ел народ жертвы их, и кланялся богам их. И прилепился Израиль к Ваал-Фигору, и воспламенился гнев Господень на Израиля. И сказал Господь Моисею, возьми всех начальников народа и повесь их пред солнцем, и отвратится от Израиля ярость гнева Господня. И сказал Моисей судьям Израилевым, убейте каждый людей своих, прилепившихся к Ваал-Фигору. И вот некто из сынов Израилевых пришел и привел к братьям своим мадианитянку в глазах Моисея и глазах всего общества, общества сынов Израилевых, когда они плакали у входа скинии собрания. И Финиес, сын Елиазара, сына Аарона, священника, увидев это, встал из среды общества, взял руку свою копье и вошел вслед за израильтянином в спальню и пронзил обоих, израильтянина и женщину в чрево ее, и прекратилось поражение сынов Израилевых. Умерших же от поражения было 24 тисячі. Я би хотів цю історію трошечки нагадати. Був час, коли вони вийшли з Єгипта. Був час, коли вони перейшли через море. Був час, коли Мойсей і всі люди співали пісню перемоги. З ними був Господь. Вони раділи й торжествували. Те, чого вони боялися, фараона нема, війська нема. Вони по другу сторону моря, і кажеться, все, нічого не буде переслідувати. Але люди не знали однієї обстановки. Люди знаходилися в долині, а на вершині гори Фазги звершалося жертвоприношення. Там знаходилися люди, які мали одну ціль. І та ціль була, щоб проклясти народ Божий, щоб народ Божий не війшов в обітовану землю, щоб народ Божий загинув на середині дороги. Це не бачив Ізраїль, це не чув Ізраїль,
Але те бачив і чув вічний Господь. Це диявол строїв свої плани, щоби не допустити Ізраїля в ту обітовану землю. А я собі не раз думаю, Господі, хіба сьогодні змінився ворог? Хіба він не строїть плани, щоби народ Божий не дійшов до обітованої землі? Але є Господь живий, слава йому! Там стояв пророк у жертвенника, і він каже, живий Господь є, але я не можу сказати нічого вопреки того, що відкриє Господь. Ті кличуть прокляни, а він почав благословляти. І він каже, нема чародійства в Ізраїлі, нема нечестія в стані Божому. Це народ живе одільно і серед других народів не числиться. Чому? Бо його приблизив до себе Господь. Його омив кров'ю своєю. Він освячений є. Сьогодні ти і я є освячений жертвою Ісуса Христа. Слава йому! Але стоїть питання, чи числися ти серед цих народів? Чи числися ти серед тих людей, які займаються нечестієм, які займаються обманом, які займаються неправдою? Я собі не раз думаю, коли відстроювали храм, стояли одні, плакали. Чого ви плачете? Люди радуються, молоді радіють. Буде храм, буде служіння, буде приноситись жертва, буде служіння для Господа. Вони раділи, вони славили Бога, їхнє серце торжествувало, вони самі торжествували. Але були люди, які дивились на це і плакали. Хотіло б це спитати, чого ви плачете? Ми пам'ятаємо облако, яке сходило з неба. Ми пам'ятаємо, як люди, священники не могли стояти на служенні по причині слави Господньої. Де та слава? Вони плакали, храм обновили, золотом обложили, служення стройно йде, але слави Божої нема. Господі, хочеться кричати сьогодні, яви славу Твою. Сьогодні ми маємо гарні собрання, сьогодні ми маємо гарні музикальні групи, сьогодні маємо чудові хори проповідників, але хотілося кричати, Господі, відкривай своє небо, являй славу Твою для народа Твого. Алілуя, амінь. Аве Отче, священники плакали, левіти плакали, Мойсей плакав, старейшини плакали. Чого вони плакали? Вони бачили нечестія в народі. Ах, Ємануїл, вічний Бог. А я так дивлюся сьогодні. Мені приходиться багато їздити. І багато служителів кажуть, нема тих собрань, нема тих дійствій Духа Святого. А я питаю, де вони? Що змінилося? Господь змінився. Один і той самий. Алілуя, амінь. Ах, вічний Господь. Але є одне діло, яке було при дні Мойсея, таке є й сьогодні. Мойсей сидить і дивиться, а ніхто із синів Ізраїлевих дійшов до такої степені, що в очах старейшин, в очах священників, в очах Мойсея діляє грех, робить беззаконня. А що вони роблять? А тільки плачуть, розводять руками. Можливо, сьогодні в деяких церквах подібна ситуація. Сплачуть священники, плачуть служителя і кажуть, що ми можемо зробити? Щось да потрібно робити. Де ті фінієси? Де би ті, хто в руку свою взяв коп'йо? Де би ті, котрі пішли на війну з гріхом і беззаконням? Де би ті, котрі стали в проломі? А Господь буде дійствувати своєю силою. Алілуя, амінь. Ібо врем'я Господу дійствувати. Аво Отче, день П'ятидесятниці. Я не хотів би, щоб ти вийшов з цього місця, тільки послухавши це служіння. Гарне було, слава Богу. Але я би хотів би, щоб на тебе зійшла сила Божа. Аво Отче, щоб Дух Святий наповнив тебе, як день хрещення. І не тільки так, але ще більше. Скарамалаудис. Алілуя. Небо відкрите. Пробити долоні Ісуса на тому собранні. Аво Отче, врем'я Господу дійствувати. Алілуя, мій. Дай місце Богу. Дай місце святому Ізраїлеву. Алілуя, мій. Аво Отче, о Дух Святий, пройди поста народа. Кербала величення. Алілуя. Хай сила Божа обновить твоє серце, обновить твою душу. Скарамалаудис. Алфа, омега, Дух Святий. Алілуя, амінь. Ібо так говорить Господь, скипетр ласки моєї простертий на ето місце. Що мене гуте на совре саудиш. Ібо рука моя привела тебе сюда.
Ибо я нечто хочу сказать душе твоей. Есть очень важное кламузе проиндеглаузенш. Есть очень важное решение, которое я ныне хочу объявить тебе, народ мой. Многих ламина стомена гетерштаудес. Многих истомила эта жизнь, и они пришли в бесчувствие. И это служение кламус промент гетерогорештамен. А это служение я дарую для тебя, чтобы ты мог сблизиться со мною. Как многим лаус кибараурека пломен сарыш. Как многим нужно обновить свои обеты со мною. А ты стоишь как мой глаз глярик штамнс. А ты стоишь как наблюдатель и смотришь, что будет дальше. Знай, что вскоре к нам руки раурги хамлаушес. Знай, что вскоре рука моя, она пройдет и будет для тебя другое действие. Это будет камлоус гитерахраминаус гитерштамнс. И тогда многие будут поднимать голос свой к небу, но кто отвечать тебе будет? Неурс кюмилаурис тамалахуриментаурис. Итак, уразумей, что сегодня я говорю к тебе нежно, подхожу к тебе близко. Вентурисум лаус гитерахраминаурис. И если ты примешь меня в сердце свое и сделаешь решение во внутренности своей, то я буду минекус проманалевираш тамалах фрауды. То я буду путеводителем твоим и руководить жизнью твоею. И не оставлю тогда, когда меня уришь, ты меня лафарминалевдыш. И не оставлю тебя тогда, когда придут трудные дни. Это крамин готерас праманшаурес. Но как я хочу, чтобы ты оставил беззаконие свое? То, что ты полюбил, ременок фраузыр шамаланс. То, что ты полюбил и к чему прилепилась душа твоя. Ныне оставлены готалахраментауды. Корыстолюбие и сребролюбие настолько овладели многими сердцами. Неужто балауский парафрамин? Что они смотрят на все как сквозь пальцы. Это кламентовереш табатарафлабитереш. А я ныне обращаю свой голос к тебе. Венроузги параманарафраминес. День покаяния и милости на этом месте. Есть милость к нам в жибе дарафондаресту прамн. Есть милость для каждой души. Это говорит Дух Святой. Аминь. Аминь. Крабедегейсен, а во отче, амінь, і нині так говорить Господь ребедуча мене штаудес. Прошел по народу своєму ремену клабедегейсен, а во отче, амінь. О, ремену клаудес, видел много нечести ребедуча беде штаудес, і увидел много беззаконня ремену клабедегейсен, а во отче, і сталама на флайден. О, народ мой, от кого ты скрываешься, ребедуча бедештаудес? Разве ты можешь сокрыться от меня, ременук лабедегейзен? Я тот, который проникает внутренности, ребедуча бедештаудес. О, приди в великий страх, говорит Господь, ребедук лабедештаудес. Ибо еще есть милость моя над тобой, говорит Господь. Я не хочу с тобой судиться, аминь, во отче. Я хочу, дабы ты сегодня сознал свое беззаконие, ременук лаудес, аминь, во отче. О, тягости, говорит Господь, о, болезни, ребедуча бедештаудес, арманала мана флайден, и великие стоны, ременукла бедештаудес, а во отче, о, становишься ли ты на пути, говорит Господь, или ты далее продолжаешь идти этим путем, ременуклаудес,
хотя ты не видишь этого благословения моего в жизни, говорит Господь, но ты продолжаешь дальше идти, зачем тебе это? Но ныне Дух Святой говорит, остановишься на путях, аминь, Отче, аминь. Найди путь мой, говорит Господь, аллилуйя, и тогда увидишь, я поменяю твою жизнь. Поменяю твою внутренность, говорит Господь. Зайду в твои дома, аллилуйя, аминь. И сделаю свое дело. И тогда возрадуется душа твоя, аллилуйя, аминь. О, сталабада флайда лаудес. С некоторыми, говорит Господь, буду говорить по строгости, ребеду чабедештаудес. Это от того, что слушает голос мой, но не исполняют его, говорит Господь. С некоторыми буду, ребеду чаудес, судиться, ремене глабедештаудес, аминь. Некоторых буду останавливать на путях, аминь, Отче. Некоторых положу в болезни, говорю Господь, аллилуйя. Дай ремене штаудеса, Отче, уразумел мой народ, что я есть живой, Господь, аллилуйя. О, народ мой, приди в страх, аллилуйя, аллилуйя. И избери путь мой, аллилуйя, который идет в жизнь вечную и ведет. Аллилуйя. Це служіння, воно приходить до закінчення. Але тут ще є ті душі, які ще не каялись, але вони хочуть покаятися, доповнити число тих, які виходили сюди. Хто з вас ще не каявся, але хоче зараз, сьогодні, в цей час, віддати своє серце і життя для Бога, щоб з цього моменту ним керував Дух Святий і провадив до вічності. Підніміть свою руку, вам дадуть дорогу. Алілуя, алілуя. З тих, хто ще не каявся. Отут з лівого боку дайте дорогу. Ава Отче, Ава Отче, розв'язуй своєю молитвою. Кажи, сатана, я іменем Ісуса розв'язую цю душу для Ісуса. Ава Отче, перемога йде. Вона не дається легко, вона дається в молитві. Дайте там місце ще молитві нахилі. Алілуя, слава Ісусу, алілуя. Мені радісно дивитися, як Дух Святий прославляє ім'я Ісуса. Алілуя, алілуя. Там підняті руки, дайте дорогу. Сторінка відкрита. Твоє ім'я хоче записати Ісус. Піднімай свою руку, іди до Ісуса. Амінь, алілуя. Ти прийдеш на хмарі, щоб взяти тих, які вийшли до тебе. І життя своє посвятили для тебе. Алілуя. Амінь. Сестри, брати, час у нас уже добіг до кінця, але ще тут є багато дуже записок. Хто писав, хто передавав, підніміть руки. Їх дуже-дуже багато. Зараз у нас буде молитва. Тут їх брати всі перечитували, я багато перечитував. Подають записки. Батько, воно поставив цього хлопчика, бачите? Каже, пухлина мозку. Сестри, брати, понесемо і цю дитину. Батько ось тут стоїть, ридає.
Господь бачить, і ви бачите, ми будемо теж молитися. Брати та сестри, давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. 40-й розділ пророка Ісаї говорить так, там є написано: «Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь, сотворивши кінці землі, не утомляється розумю незлідимий, він дає втомлену силу і знемогшому крепость». Алілуя! Слава Богу! Брати та сестри, хто може втомився, хто і знемог, хто може от хвори роби своєї, так і втомився, що вже не мог навіть прийти і на це місце. Ось є тут записки. Тут є багато гора, бід, нещастя, переживання, незакінчені долі. Тут є дуже багато горя. Друзі, дорогі, коли читаєш, то прямо серце зворушується. Скільки гора є серед народу Божого. Но наш Господь є живий. Амінь. Алілуя! Наш Бог є живий, амінь, який відповідає на молитви наших братів, наших сестер. О, якщо ви, друзі, дорогі, ми могли дозволити всім святкувати, що Бог зробив на цьому місці, мало часу було б. Було зібрання в нас теж на другий день Пасхи. Одна сестричка подійшла і каже: «Я прийшла подякувати Богові, що Бог ісцілив. В мене очей не було, а зараз я вас бачу. Амінь». Алілуя, слава Богу! Друзі, дорогі, ми зараз будемо молитися за ці записки. Тут є незакінчені долі. Друзі, дорогі, тут є різні і різні хвороби. Ось бачите, скільки їх є цих записок, друзі, дорогі. Багато сестер молодих просять, щоб Бог їх благословив чоловіками. Ми будемо теж молитися, щоб Бог виконав їхнє бажання. Амінь. Виконав Бог їхнє бажання. Але я хочу зазначити, друзі, дорогі, кого Бог посилає, після нашої молитви пошле, не відказуйте. Амінь. Не відказуйте, сестри. Ми зараз будемо молитися за ці записки. Ось тут є багато одежі, бачите, вони лежать на таборецці. Будемо молитися за ці одежі, які будуть положені на хворі місця. Но Бог, я віру, виконає наше бажання. Амінь. Алілуя. От приходить час, минута, будемо зараз молитися. А може хто ще не отримав оздоровлення, яка була молитва за оздоровлення, піднімали руки. То ще можете підняти руки. Ще будемо із руки ваші молитися. Ще бачу руки. Ще бачу руки. Ще бачу. Добре, ось мати просить помолитися її дитя. Буде молитися. Буде молитися. О, всіх молитв, брати і сестри, будьте уважні. До вас тихенько прийде Господь. Амінь. Алілуя. Не в бурі, не в вітру, а в тиховіянні до тебе прийде Ісус. І положи руку свою на твоє тіло, і там. Так буде тобі добре в твоєму серці. Так буде затишше, хвороби не стане. Ото тебе зцілив Господь. Амінь. Алілуя. Зараз молимося. Молимося. Йому слава. Амінь. О, наш Господь. О, наш Господь. Боже наш. Ти бачиш ці записки. Ти бачиш ці хворі, Господи Боже. Це, Господи Боже, тебе, Господи Боже, кличуть на поміч, Господь. Ти бачиш їхні доми, їхні сім'ї, їхні горі, їхні біди, їхні нещастя. Господи, благослови, благодать неба, ось де твоя сила, ось де твій дух, Господь. Ти Бог і живий, ти Бог і живий, благодать неба. О, прийми твоя сила і благослови ради самі. Алілуя! Кров Ісуса Христа! Кров Ісуса Христа зціляє мій! Алілуя! Амінь! Господи, Боже, велика жизнь! Хто в цій молитві положи руки на формі ця, зціляє Ісуса мій! І зціляє Ісуса мій! Казнися, благодати неба! Ім'я Твоє, Господь! Алілуя! Кров Ісуса Христа зціляє! Амінь! Господи, благословіться на писки! Дайте я благословіння, Господь! Ісцеляй, Ісус! Алілуя! Вийди на горе, на біди, на нещастя, на сльоз, батьки, батьки, Ісус! Казися, благодать неба! О, кров Ісуса Христа! Ісцеляє, амінь! Кров Ісуса Христа ісцеляє! А так, Господи,
не бачив одежу Ісусові, ті платочки, Господі, Боже, протилують руки на їх, а там є благословіння, там є радість, Господь, там є мир, торжество, алілуя, в ім'я Ісуса Христа Назарея, ось де твоя сила, ось де твоє благословіння, ось де твоя влада, амінь, алілуя. Кров Ісуса Христа, рани Ісуса Христа, вісляй на мені, алілуя. Ти за всі немощі, ти за всі хвороби, радами твоїми вісціляємся, Ісусові. Слава тобі, Господь, а також, Господі, ми совершаємо цю молитву за ці діточок, Господі, приношу руки, Господь, і сирі, Господі, слава тобі, на дорогі неба. Радом Ісуса Христа Назарея, всі хвороби щезніть, щезніть всі хвороби в ім'я Ісуса Христа, щезніть всі хвороби в ім'я Ісуса Христа, щезніть хвороби в ім'я Ісуса Христа, щезніть хвороби в ім'я Ісуса Христа. О, сила Духа, сила Господа, сила Духа Святого, в ім'я Ісуса Христа, сила Духа, рука Божа на небо, в ім'я Ісуса Христа, кров'ю Агнця, Дух Ісляє, амінь. Господь благословляє, амінь. Алілуя. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Господь. О, Ісус, коснися. О, Ісус, Ісус, Господь. Ми наказуємо раку щезути. Опухоль щезути в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса. Ім'я твій, Господь. Ісус, Ісус, Господь. Тобі слава. Тобі слава. Тобі вічна хвала. Ти достойний слави, амінь. Алілуя. Слава Ісуса Христа! Слава Ісуса Христа! Милость Господа! Рука Божа видирати небо! Алілуя, амінь! Господи, ми відчули, як ти прийшов! Алілуя! Ми відчули, як ти благословив ці нужди, Господь! Ми відчули, Ісуса, амінь! Як ти здоровляв, Ісус, відчули, амінь! О, слава тобі! Подяка тобі! Наш любивший Бог! Отець, Син і Дух Святий! Амінь! Амінь! Хочеться слава Ісуса, правда? Прийшов Ісус, амінь. Ви його відчули, амінь. На своїх почках, на своїх нервах, на своїх болі, які були у вас, ви відчули, що вже болі немає. Слава Ісусу, хвала Богу, амінь. Цей дух авторита, політрита, він вийшов, славте Ісуса. Забудьте за свої хвороби, жіночі, забудьте за всі хвороби, кишечні, шлунок, і сляв Ісус. Слава Ісусу. Тут було в записках сказано і писали, що є депресії багато. Слава Ісуса Христа. Тут депресії вже ще, амінь. Алілуя. Йому слава. Амінь. Може завтра буде поздно і уже